Алло! Зараз Алло. є. Планет. В залежності. Планет. Подають. Лід. Мезо. Нео. Оксі. Warframe. Більше. О, нарешті. Привіт, спеціально для тебе я почав стрім. Добре, дякую. Ага. Ура! Чуєш, Кінжанович, а варто робити форму рукопашного стилю? У мене є 2 кресленника. М? Ну, якщо є, то можеш зробити. У мене нітаїнових витяжок, блядь, просто тільки 9 є, а тут треба 5 на них потратити. Думаю, чи варто воно того, чи не варто воно того. Це не варто. Кінжан! Ні, поки не роби. Бо, типу, ну що ти поміняєш нею? Стойку собі на зброї. Ну, те. Та? Чекай. Так, чекай, бо я відписую тут в чаті чуваку якомусь, може спитав. До речі, в чаті якомусь чуваку. Блядь, так, сука, незручно сидіти з цією шиєю. Невідома помилка. Гаразд, блядь. Блядь, треба буде колись оце нафармити, блін, нарешті кріотіку 30 тисяч і створити цю булаву Сибір, блін. Блядь, це піздець. Шиї, я їб... Так, це що таке? О, маняк. Тебе є така хуйня? No. О. О, він зробив відосик чи що? Хто? Чи він собі таку картинку просто зробив? Чат. Десь картинку. Хтось знайшов. Ну, першу штуку я вже майже закрив. Мені тільки пластик треба зробити. Вайруси, Electronic Components, Cooling Coil. Цю штуку треба потім. Вайролеси фігня, Durable Close. Ну, блядь, 35 це здохуя. Та їх можна скрафтити, не парся. Тим більше. З звичайної тканини. Потім бетері, оце все. Shredder Gear. Йо, Я ніколи не бачив, що це за хуйня ще. ну це шредерів треба лутати. Це треба ходити на Сталамонтіс туди. Залупа. Ксайдос модуль хоч один, ну, добре. Йон, Такої Спатерс, жесть. фреквенсі модбокс теж ніколи не бачив. А Йон Спатерс. Іон Спатера фігня, на Сталмонтіс можна дати. Ну. Ліпери теж фігня, от ці фрікінці модбокс ніколи не бачив. А я їх знаходив якраз на Сталамонтісі, ми там були Кого?
Оце Декілька Frequency разів. Modbox. Та. Я якусь технічку там кісті залутував, типу, і вони випадали. Та. Легка Так, Коф, експедиція. все, я тут. Зараз я твій стрімчик відроблю собі. Самоход. Ар, ти будеш з нами грати? Щось? Побігаєш, може? Не хочеш? Ні, я на стрімчики подивлюся, я ділив вчора, як казав. Зайшов, подивився, пробіг щось одну карту, мене стошнили. Самому то не цікаво бігати, я не знаю. Ну, з маньяком бігає, з NPC бігає, я точно пас. Так, начебто трохи пробіл, блять, працює ліпше. Чуть я там підклав трохи цих ватки. Окей. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, типу, але в мене Де? є дуже хороша ідея піти в Зареман з тобою побігати. Там треба цю штуку Ми поубивати. наче Ангела. зупинилися на тому, коли мопеди додали. Після мопедів ми не грали. Навіть до мопедів ми Мені треба Оксі, Кінжанович, блять. Оксі. Ти собі буст купив на ресурси? Ще ні, блять. Ну тоді купляй буст на. Ніхуя собі в тебе Все, платіна, все, звідки ти і- стільки платіна? Зараз я подивлюся, де там Оксі. Я не пам'ятаю, блять. Ніхуя себе, 300 тисячі платіна, їбать. Було більше, блять. Особливе. Яка дівчинка, не треба купляти кофе. А я думав, Купляй. особливе сезонні, де це, блять, спорядження, збільшувач. Збільшувач ймовірності випадіння ресурсів, так? Чи збільшення ресурсів? Ресурсів. А що це ймовірності? Це що за хуйня? А ймовірність це Ймовірність це, типу, шанс випадіння більший. Привіт, Христя. Ельх, привіт. шанс падіння А більший, збільшення але ресурсів це якщо він випаде, його випаде більше. А, Так. нахуй. Шанс випадіння він більше йде там на всякі моди, на нічого всяку фігню. Може взяти собі ще на валют? На що тобі? Тебе що, грошей мало чи що? І Ей, вистачить. бу, блядь. 27 мільйонів. Тільки на ці, на реси. Бери і все. Та уж. Добре, зараз. 30 днів взяв. Угу. Ну, я типу ж планую грати, ніби як там, щось туди-сюди. Понял. Понял. Та якщо буде з ким грати. А що? А... NPC сподобалось. Ми минулий раз, коли нам сподобалось. 5300 Та я- сидів. Я його задушу нахуй, блядь, тими планетами, блядь. Але постараюсь не душити, блядь. Бляха, з цієї шиї це жопа, блядь. Так, ладно, пішов я займуся справами, гарного стріма. Дякую. Гри. Надумав заходи. З діти зайду грати в Warframe. Ну, говорить. Добре, гарного стріма. Дякую. Блядь, що це за хуйню? Я тут, блядь, по нас і стіжник, це що таке, блядь? От я не знаю, що в мене. Дивись, в мене стран примари нема. А десь вона випадала, там я бачу в цьому на зоряній мапі щось випадало на стран примару. Де ця зоряна мапа, блядь? Зоряна мапа. Чекай, це де дивиться у нас? На вторгненнях, ні? Zendrara, вандал, створа. Шив. Що це за шив? Я такого щось не в курсі. О, це треба, я такого походу не маю шив радіатора. Тебе це поробив. Тут що в нас? Угу, навколо координати, шив. Кресленник. Що це таке шив кресленник? А ну глянемо. О, все, це треба вибивати, в мене цієї нема. А ні, в мене кресленника, походу, нема. Але є в мене до нього клинок і радіатор в мене є до нього. Чи в тебе є кресленник? А як я Можеш подивлюсь? Воно би писало, що він в мене є. Тут не завжди так. Тут може і не писати, тому ти Зараз, чекай, я подивлюсь, що там є нашив, інша та штука, шив кресленник, палетрон. А толку, блядь, якщо тут нема того, що мені треба, щоб на нього випадало. Дера вандал ложе, блядь. Христя, привіт. Як справи в тебе? Чекай, є радіатор, а мені що треба?
Це дерево вандал, теж як подивитися, чи в мене він скрафчений, чи не скрафчений. Сука, ненавижу це так. Вони б оце якось трохи пофіксили. Як мені це У тебе, можливо, навіть і мала би бути. відповів? В зброї треба подивитись. Я їбу, як це зрозуміти, літні чи зимові. Точно, що не літні. Але й не скажу, що дуже зимові. Що- Фільтр по мілішній зброї. Мілішна зброя, напиши в Де? пошуку шив. Де це зайти? В магазин? Отут, в кузні. Блять, зараз випив кави, так сушить. Мілішна зброя. І що тут мені? Назва, стан. Шив, напиши в пошуку зліва. Нема. Треба красленик піти вибити. Шифи. Шиф? Теж нема. Шив. Нема. Так. Красник, значить, А де дерево вандал? Це у нас що таке? Дерево вандал це. А зайди в цей зброярню, там де ти фрейми екіпіруєш, зброю екіпіруєш, там замінити зброю і напиши вандал. Це походу тут має десь воно бути. Ну, у мене дерево вандал є. Є, вона опанована. Все. Льоня, привіт. Що, пішли, зробимо цю штуку? Накресленик? Для Сіріоні. Коли Так. Сіріоні заходить, я не можу собі відмовити цьому задоволенню послухати. bad patch. Shell crack be the last of the batch to hatch. I'm here to blaze with my last bag and last match. Так, начебто я то обрав. Яка в мене Мужчину, нова? імені твого не знаю, все гаразд, дитина хворіла трішки, але все добре. Ну, маніяка по голосу впізнати зараз важко, він трошки прихворів. This is a rescue mission. Мужчина. We need to find and liberate the hostage before any harm comes to them. А що в мене дамаг не проходить ні по. А, це наші тіпи, блядь. Єбанат. Truly future home. Що? Він зараз не хрипить, ні, нічого, все нормально. Ні, нічого. Добре. Блядь, а то я єбанат. Стріляю свого, каже, а в мене щось дамаг не проходить, блядь. Так, це десь що нам вниз треба, блядь, було йти? The enemy is on high Майже. alert. The moment you enter the holding area, they'll trigger the execution sequence. Rescue the hostage before it finishes. Ну, це що таке? Це просто мене Кофік інколи і вікінжаном називає, і маніяком, як тільки не називає. Ігорович теж називає. Hurry up. Ага. You are running out of time. The bypass is done. Go. Що ми маємо тут робив? Рятував чуваків. The captain. Ну рятуй, давай, чуваків. cells. Search them. Поки що повбиваю тут всіх. Prisoner Йде. located. We need to get Все? them back to command in one piece. Все. Find your way to the exits. Я там собі повідмічав варфреймів, як обраних, треба буде цей обрати, якого з них забустити, тож треба буде його як там формою це, блін, типу, скидати рівні, типа. Ні? Ну, так. Апгрейднути. Там Ревенант, Еш. То що? Якщо бачиш дронів літаючих, стріляй в них з них Я знаю. корпусу. Не пропускай. Mission complete. A captive has been liberated. You will be rewarded for this, Tenno. Залежить від того, чи чемний вікінжан, чи не чемний. Якщо чемний, то вікінжан. Маньяк це коли він пиздить ото на себе всяку хуйню. А Ігорович то, блядь, просто. Коли серйозний. Так. Але я серйозно. Так, нам же ж повторити завдання треба, ні? Та. Але ні, там може тип завдання змінитися. А, ну то давай відміни. Хрестик, ти нажми хрестик. Ай, зараз. Запускай. Так, де вона у нас? Це у нас облога. Да.
Блядь, якусь каву міцну зробив, що піздець. Що шию Христя защемив шию собі. Або м'яз, десь там, або нерв. На. There is a Діти, prisoner коли here хриють, це that is дуже vital to погано. our У мене operations. плем'яха Search сиділа з for the holding температурою location. майже 40. Вже доходить Блядь. до 40, вже Да, здавали де тут максимально, поворот? вже чуть швидку не викликали. Але обійшлося, бо це грип А. Цих грипів я їбу, блін. А цей грип А, він дуже такий противний. Він як ну, не проста застуда, не звичайний там якийсь белих. Ох, а що це я в'їб... Угу, поняв. Капець. А що це тут за якась штука? Це десь виключається? Треба зламати. Ай, зламав. The enemy is on high alert. The moment you enter the holding area, Ця they'll Ашка, trigger вона the тебе execution 5 днів sequence. температура може триматися Rescue the висока hostage before it на finishes. 39 і тут не відпускати. І ти як це як ковід, можна сказати. У мене ж легка форма, в мене температури не було. У мене 37 максимально була, але стан як під The ковідом hostage is сидів. almost out of time. Hurry. The bypass is done. Go. Блять. Ти пробіг, а я в якусь хуйню попав. Hostage is in one of these cells. У нас час дуже дорого. Subject found. You need to bring the captive to safety. Protect Не the знаю, colony. тфу-тфу-тфу, але я, наприклад, там грипом чи ще чимось за дуже довгий час, типу, так. Особливо сильно не хворів. Це добре. Погано, антитіл нема, щоб боротися з ним. Escort mission Сусіда масажиста, ні, не дружу з ним. now. Let's Ні get з ким не дружу в реальному житті. І здоров. Сусід масажист. Посилаєш його нахер, він тобі масаж робить. Нормально. Привіт, хіпі. Вийти. Зоряна мапа. Як? Це у нас що було? Сатурн. Напевно, що та сама. Не знаю, блядь, що в тому Dark Tide. Якась, блядь, хуйня. Під настрій. Така сама, як і Vermintide. Коли Та там, ні, блядь. Та сама хуйня, що і Vermintide. То саме, не блядь. знаю, мені просто подобається, коли я там якийсь лор починаю слухати чи аудіокнижку на Ютубі, то потім такий ваха, засинаю, прям настрій з'являється під ваху. Our intel знаю. suggests that our person of interest is in the Це під vicinity. настрій. Search for the hostage and bring Багато them чого в home. нашому житті відбувається через настрій. Мене зайобує, блядь, в кожній грі дрочи, блядь. Щоб що, блядь, на циферки дрочити. Мене зайобує це нахуй. Просто зайоб. Є аркади, типу, да. От я грав, блядь, як там називався цей Space Marine, блядь, перший. Їбать нахуй. Ото гра, блядь. Дали пограти, блін. Відчув себе дійсно, блін, якимось космодесантником, блядь. А тут хуєти кусок, блядь. Дрочи на ті цифри, та й. Якийсь F1 пограти, гоночки, На які гонки, нахуй, фу, блядь. може якусь стратегію, щоб... А що це, блядь, сталося, що я впав, блін? Що це ти там натворив? А нічого, нас просто не пустило туди. А що це ми маємо? Знайдіть заручника. Йопи. Пішли знову сюди. Нам треба в цю капсулу зайти. Ну і що, я зайшов. Все, стій, не рухайся. Христя. Я в своєму житті жодного разу не був в масажиста, до лікарів майже не ходжу, так що я в рот їбав. От. Пройде. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Пройде, оце от покличеш його весною на город, там щось посапати, посадити щось. Я нічого не сапаю, нічого не саджу, блядь. Чуєш ти, блядь, от приїдеш і будеш сам сапати і садити, блядь. Captive will
You'll be in one of these Окей, cells. якщо б мене Search them. покликали, я би пішов. Що? А що, все, ти вже його витягнув? We need to get them back to command in one Жаль. piece. Find your way to the exits Я and такий, don't щоб я leave the його лишив subject там behind. назавжди, але ну, що є, то є. Щось їх тут забагато аж. Ну тут два уксію Де? на Марсі. Два дрона було по 20 оксію. Бів, це рахуй 40 для тебе. Escort mission complete. The hostage is safe now. Let's get out of here. Зам'ютитись, кашлятись. Так що це. Не буду я ні до кого звертатися. Лікарі, блядь, найобщики шиті, нахуй. Пам'ятаю, блядь, пішов, в мене все було заєбісь, блядь. Приписала нахуй мені ліки, я попив ліки, блядь, в мене, блядь, геморой з'явився нахуй від тих лікарств, блядь, ахуєть. У житті ніколи не було, блядь. Потім вилікував нахуй. New alert marked on Very cool. navigation, Tenno. Каме? Жодного репетативного геймплею, глибока рольова постановка. Та, блядь, зайобує мене, блядь, це в кожній грі, блядь. Ти не розумієш, чи що, блін? От я заходжу в Dark Tide, блядь. Оці тупорилі хвилі, блядь, тупорилі якісь маби, нахуй. Ти там, блядь, ніхуя не можеш, блядь. А тут все поступово якось іде. Я не відчував важкості, коли, блядь, грав, проходив Warframe, блядь, коли качався, я не відчував, блядь, якогось, що мене їбуть, блядь, отко, нахуй дубінкою в сраку, блядь. А там я відчуваю, що мене їбуть дубінкою в сраку. Мені не подобається, коли мене їбуть дубінкою в сраку. Тому я не хочу грати в такі ігри, Не блядь. хочеш вилазку пройти? Що це таке? Я вже не пам'ятаю. Це от друга справа. Якщо починати на мапі. Так? Ей, що ти там понаписав, блін, тебе бот, блін, банить. Я Алов нажму. Так скажеш, просто дуже смішно тричі на цифри в іншій грі. Ну та. Знайди ігру зараз, де не треба фармити щось. Блять, я пояснив нахуй. Де є гра, а де тебе їбуть в сраку, блять, бо дуже хочуть, блять, показати хардкорність, блять, світу, нахуй. Пішли вилазку, я запущу. 3 місії. Запускай. Спершу лігво, потім винищення, потім виживання. Всі дуже простенькі. У тебе паті стоїть тільки ми двоє чи ще рандом? Христя, якщо я, блять, здав аналізи, блять, сходив нахуй на УЗІ, блять, зробив все, що вона хотіла, вона мені, блять, з того всього виписала ліки, блять, я їх пив, і в мене почались ускладнення. То що, хто, блять, винен? Я чи лікар, блять, галімий, нахуй? Чи й виписала... Ходять. Це було скільки років назад? Це було десь років назад, зараз 26-й, десь в 20-му році або в 21-му, блядь. Тоді одна таблетка, мені треба було в день їх пити 6, блядь. Одна таблетка коштувала 11 гривень, одна, блядь. І курс треба було пити, не пам'ятаю скільки, 24 дні. То що, Нажми Escape, подивися, яка в нас паті. Тільки Яка в нас? друзі по запрошенню чи тільки друзі. А, Змінити на усі? та, став на усі, бо там. Не їбіть мені мозок, блядь, з тими лікарями, не вірю я їм, на йобчиках. Ви разом винні? Звісно, я винний в тому, що, блядь, я заплатив кучу грошей за аналізи, блядь, за всю хуйню. І все. Типу, зазвичай, коли ліки не підходять, у тебе щось, якісь симптоми лишні. Так я ж сказав, в мене, блядь, геморой, блядь, почався нахуй від тих ліків, блядь. Ну то. І ліки тобі не підходять, і треба Ну, було да. звернутися до лікаря і сказати: алло, давай ліки, які. Я звернувся, але що, половину вже таблеток випито було, блядь, а половину, блін, от викинув в смітник недавно. Spawning hives in Ну, the це area. таке життя, нічого не зробиш. з тим. Keep going. Налікуєш, Nobody іншим knows псуєш. you're here. Буває таке. Тому я себе винним не вважаю в тому, що, блядь, лікар приписав You are
ліки, які найдорожчі, блядь, які міг придумати. By a series of tumor nodes. Destroy Так, тут у нас those, на and you лігві can треба destroy the знайти hive. такі фурункули. A juggernaut nearby, it will only attack побивати when it їх. senses high Почистити. concentrations of infested blood. Slow the Жовт. fight if you want it to go away. Точніше. Де зараз шукаю? Я бачу, десь тут сюди ведуть мітки дві. Я пам'ятаю, як вони виглядають. Коли ще ж проходив. О, це що Джагернаут був? Угу. Напевно. Де до нас? Так, 37 метрів, десь отут. That did it. Here comes the juggernaut. Отак. А чого я її не можу вбити? Чуєш? А вона жовтого кольору? Ну, на ній світиться мітка, але вона якогось не жовтого кольору. Так, от та спочатку треба її маленькі копії позбивати, і тоді вона відкриється. А де її маленькі копії? А я намагаюсь щупати. All nodes destroyed. The hive is vulnerable. О, лігво вразливе. Забивати. А це не моє лігво вразливе. Що значить, десь тут мають бути її маленькі копії, чи що? Та, вони жовтого кольору. Йдемо на наступну точку. От мене хтось спиздив, блядь, зброю. Я, блядь, не розумію, де моя зброя, блядь. Сука, ну, F. чи в мене патрони кінчились, чи що, блядь. Може набої закінчились. Коротше, я їбу, блядь, я не маю що стріляти. У мене пушка, яка прокачується, не маю чим навіть уїбать, блядь. Бігай просто білки і все. Перс. О, бачу, де тут є. Біжу, може задамажу. Так, Сальтра просто вона. Я допоможу. М? Якщо щось мітку став на Г, я допоможу, прийду. Де? Нема? Так. А, все, остання точка лишилась. Де ти впав? Ти ж. Та не перся. Тут просто цей. Ядовитий прибіг. You are near a Персія. hive. Destroy the tumor nodes to make the hive. Так, треба знайти ці. О, бачу одну. Тут є тип мобів, такий типу у нього зелена аура. Він тобі по хп зразу демедж наносить крізь щити. All hives destroyed. Head to extraction. От їх треба бояти. Вже тебе мало хп. В білді. Не знаю, от Вермітайд. Ой, кажу Вермітайд. Як він там називається? Дарктайд, блін. Ну, типа і цікаво, але і ні. Ну це під настрій, кажу, коли А який настрій? Ну, блядь. крові, кишок. Все. Блядь, всі просто біжать, нікого навіть не вбивають, блядь. А я біжу, мене всі, блядь, мацають. Another job well executed. Так, що там у нас випало? А що ми тут маємо вибивати? Чуєш? Тут нічого, тут за третю місію вже дадуть нагороду. А, це ж там, де дають оці фіолетові всякі. Анаси, скульптура Аятан, пустина, я води тридневна, хочу. всяку різну фігню. Плюс легендарне ядро можуть за 100 платин тобі скинуть, який апає мод від 0 до 10 безплатно. Запускай наступне. Ой, блядь. Я не знаю, я думав, щось там подивився якихось тих варфреймів, які ніби Нові бачу, як прекрасні не. є. The area is crawling with infested. If it's not Що в нас тут? now, Вбити ворогів? Просто зачистка. Зараз тут якась фіолетова хуйня десь є, не знаю де вона. А я вже маю її. Ну, це в когось щось a просто. juggernaut А, nearby. It will Джагернаут. only attack when it senses high concentrations of infested blood. Slow the fight if you want it to go away.
I'm still detecting a lot of infestation activity. Let's clean it up. Stay focused. There's a heavy unit approaching. The Juggernaut. I think you made it angry. Good work. Ух, йомай, тут їх. You have broken their ranks and they are on the run. Another successful mission. Find Це нам десь extraction. прямо тут бігти, ні? Так. Прямо зараз наліво. Блять, оцей тип, блять, тут якось прострибнув, блін, в якусь дірочку. Я, блін, як лох стою, стрибаю там за ним. Не в ту сторону. Another job Зараз well виживання буде. executed. Буде постояти 10 хвилин, здається. Чи 5. Байдуже. Не запускає, зміню, блін, цей зброю. Серйозно, оце за 2 дні, ой, за 2 дні, за 4 дні в арці 25-й левел апнув. Стич оце аркує там. По прогресу так швидко навіть івентовий сезон закрив. Якийсь з зимою зв'язаний. 4 дні. Я в шоці просто. Distract the infested while a lone Він tunnel на operative досвіді в hunts for екстракшн supplies. шутерах. Set off the Вщух alarm to start. залетів, то Ой, блядь. все. A steady stream of А що toxic тут, smoke блядь, is автозлом не filling the працює? area. Hold І on. да ти- Emergency life support is inbound. Get ready for a capsule. Так, а куди ти там смотався десь о, тут? Блядь, ти заїбав, що ти туди-сюди бігаєш? Пішли поближче до нашої Що? Сарини. До нас, мабуть, щось не дуже хочуть бігати. I've delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time. О, фокус з'явився.
Life support incoming. Ми всі тут, чи він вже знов десь пішов? А, то ти десь Він там з'їбався. з тобою. Я пішов, бо я тут пачку мобіль знайшов, щоб фокус пофармити. I've delivered another life support capsule. This one wants our attention. Це хто приєднався? Знову якийсь гравець. Паті, лічно. Деякі люди не можуть проходити вилазку, тому що в них це слабеньке. Чу. Блять, а де патрони брати? Оце питання. Якщо в тебе закінчились набої, то десь там, де вбивають ворогів, випадають різні набої. Треба дивитися, чи в тебе мутатор стоїть на гвинтівці. Який типу інші набої переробляє цю основну твою зброю на сектору. Бо в мене частенько закінчуються на ті набої, я просто залітаю десь в пачку. От зараз знов закінчилося. З пістолета стріляй. А, блять, той, що на прокачці стоїть, да? Ага, ти прокачувався. Ну, нічого страшного. Не стріляй. Ти воль, тебе ніхто не дожиде. So pretty. Десь був уламок розколу, де я стою, кінжан. У мене їх 2000. Я їх не встигаю витрачати, як вони наповнюються.
Life support activated. Мабуть, тут якось пролізти вяло. Понял? М? Та не знаю. А чим мене оце вбили, блядь? Може цей якраз токсичний до тебе підбігав. Аж. Піднімають? Угу. От він, гандон отруйний. Та якийсь бачу уламок валяється. Коли вже кланові Архімедії, їбать. Пару, ти, блін, мене таке питаєш, типа, блядь, я пам'ятаю, що то таке. Тут грати не вмію, блін, а він вже якісь кланові Архімедії. I don't know. Because I'm stupid, you know? When you need it, extraction is ready. Все на вихід побігав. Life support has been replenished. Блядь. Не знаю, джедай здорово. Не питайте мене, я нічого не знаю. Я, блядь, Що нам дало? Another job well не знаю. executed. Що. Сорокінський реактор креслений. Ага. Ну, лишнім не буде. 20 плати не зекономили. Взагалі нічого не знаю, ви мене питаєте. Я зранку просинаюся, я не знаю, чи я, блін, буду цілий день спати, чи буду, блядь, цілий день лежати, чи буду грати в щось, тому не знаю. Так, добре.
Може це в мене інтернет так то. Та ні. Operator, Fortis is sorry. Happy to report that all my good jokes are gone. Куди підемо? Куди підемо? Куди підемо? А ну покажи, що в тебе по цьому. По чому? По квестах. Квести ти не хочеш робити. Ми можемо піти пофармити на оборонку, тобі трошки оксіуму. Скільки тобі зараз оксію треба? Десь 2000. Десь 2000 оксію. Щось я з оборонкою цією на оксі, пам'ятаю, що ми стояли якусь енну кількість хвиль, а потім ті оксіумні дрони перестали літати. То ми зараз зробимо що? Бери. Чекай. Кого брати? Некроса. О, Зараз я візьму тоді пекар. цікаво, чи він просто з цих. Можна оскверняти. Десять хвиль. Ну, я взяв. Так вистачить. Робити паті цей приватно. Та. У нас ніхто не. Вже архонтові лови пройшов. Чи не варто цього тижня пройти? Архонтові лови шпигунства, не хочу на шпигунство йти. Та ні, то можна буде потім прийти, але подивимося. Потім буде видобуток. Ну, останні місії вони фігня. Перше шпигунство, я не люблю блядь, шпигунство. Тих всіх проходити, або в соло йти його проходити, або так, щоб не затопили рандоми. Ворона. Він щось, сука, болить. Нам ту місію погріндити разом з цим би було добре. З Взяв Яку? Оксі. оборонку цю. Ти ще спарав, що може допомогти. Колись. Зараз трохи пофармим Оксію, бо мені треба, блядь, скрафтити, блядь, вже той йобаний меч. А щоб скрафтити його, мені треба скрафтити. Блядь, я не то натиснув. Мені треба скрафтити камінь. Till reinforcements arrive. Не, пам'ятаю я, що ми тут якраз і. Так, де мені стояти? Тут? А тут стійте, вони зараз будуть просто підлітати, будемо їх тут в радіусі вбивати, палесостилу, вбивати палесостилу. А що вони так швидко бігають, блядь? Ну ж я їх прискорюю. Не забувай, що вони мене ще їбуть трохи, блядь. Мені ще треба хілитися, бігати. Не мреш.
це не стальний шлях. Я не впевнений, чи там на стальному шляху будуть якісь бенефіти нам від цього від Оксію. У мене щось не віднімається хп, значить воно не проклинає ніхера. Ну, Оксій. О, тепер знову, блядь, воно, бачиш, глючить, типа, якось я дивлюсь. Типу, Оксій впав, де точка. показує, що воно проклято, але, блядь, ніхера рулі. Один дрон захлинув. Пам'ятаю, десь колись перехоплення було гарно. Оксі в них бронь літала. Не знаю, що за місія. Вже не знаю. Десь 48 Оксі я вже От нахапав. дивись, не цей от. Чи воно не віднімає хп, бо нема кого проклинати, блядь. Не та, нема кого покладати. Ага. Будуть тушки з трупи, буде відмінити. Так. Бать, то що за там робот якийсь літає, нахуй, де він летів? Ой, блядь, сука, курна. Continue to defend. Зараз. Be rewarded for your bravery. Там зверху десь Оксій випав. Там дрон не помер. Блядь, сука, перестань, кофімен, нахуй, це не вольт. Хочу швидко побігти, двійку, блядь, проживаю вже, все. Вольт головного мозку, нахуй. Ну, двійка така. Вона не зашкодить, той, як і одиничка, тому не парся. Четвірку не можна нажимати, бо вона піднімає труп. Підніме вона ті трупи, та нічого страшного. Що ще? Keep
fighting. Another opportunity тут to 12 extract will поставити. appear soon. Скільки в тебе? 200 оксів десь? 244. Мгм. Та, блядь, може не буду крафтити той меч. Бо там, типу, ж, знаєш, треба скрафтити камінь, типу, з якого треба крафтити той меч. А щоб скрафтити 20 тих. Коротше, мені треба ще 50 тих каменів. А щоб їх скрафтити, мені треба на 20-ку 600 оксів, блядь. Це, тобто 1200. Рахуй. Що за меч? Бо я щось Цей був якийсь там є, блядь. не подивлюся. Тут оксів впав. Угу. Ти таким граєш? Нова. Зараз бо мене цей нуль в'їбав. Не скверняло нічого тільки що. Там цього тижня в цьому нова начебто буститься в як його. В Гельмінті. Ну. Можливо. Але вона вже сильнішою в мене не стане. В неї потолок 70% прискорення, або 70%. Ну, там наче як дамаг, чи що там її, блять, не знаю, що там її. Я не бачу більше дронів. Ні, прилітають. Такі дрони є навіть. З них теж може випустити, здається. О, О, чи ще? Continue to defend. 12. You Дві will be криліки rewarded падає. for your bravery. Потім можна буде вибивати собі нових фреймів. Блять, я заблудився, десь зайшов. Тут хуй зна куди. Блять. Це ж був оксієвий начебто, ні? Отут два дрона Оксі. Хочете цварху десь побігати. Мало би бути десь. Це інші дрони. Блять. — 356 оксів. Там десь Оксі.
Ну, в тебе пилосос затягує, напевно ж. Угу. Все, остання хвиля і на слів. Judgment has been visited. Блять, знову йобаний нуль. I have taken another life. О, все? Угу. Так. Блять, 4 реліквії, That's ще й the last форманув. of them. Objective is secure. Let's go home. 444 оксі, блять. Угу. Так, піду покажу тобі, що скажу, що тобі, що то за меч. Меч. Меч оце. Це. Блять, дай нахуй. Не він. Не він. Тацу. Мені треба ауроксієвий сплав робити. Бачиш? От Тацу оцей. Грізна, велична і елегантна дворучна Нікана. Ауроксівий сплав. А ну покажи цей ауроксівий сплав. О. — 20 штук, 600 оксія. Ніфіга собі. Угу. Його простіше було викупити. Блять. Де? На землі? Треба на землю летіти. Чи де він падає? Де його міняють? Так, або на землі, або на Венері. Там десь креслення. Але там вони деколи ті торгаші продають саму руду, таку вже готову, типу. Здається. А ну почекай, злітаю на землю, подивлюся. Де там у нас ця земля блядська? Земля. Бля, а куди мені тут? Тетус називається воно, так? Це тос, так, це Я тос. вже, блядь, не пам'ятаю, як воно називається. Блядь, докупити треба 30 штучок. Sometimes Otis likes to assume he knows nothing. Сплав. You can learn, but they think they already know. NPC ще не бачу. Так. Давай, блін, без оцих анімацій. Так. У нас там цим торгує, там де кірка начебто, ні? Точно, так. Глянути товари. А що, тут я можу тільки кресленники купити в Ні, нього? пропозиція дня. Дивимося. I look young enough to spare two. Позиція дня. Нема, блядь. Не. Значить, ага, камінчики є. Ага, а тут камінчики. А може на Венері? А може й на Венері. Венері глянеш. Це має бути якась імбова палка, якщо вона так дорого коштує, блядь. Незажно. На спирт треба 30 тисяч, 50 тисяч цього, блін, криотика. І що ти думаєш, хтось з нею бігає? 30 тисяч криотика. Це капець. I am very pleased to see you. Very pleased. Не, і в нього теж нема. Let's get to work. Значить, вони тільки камінчики продають. Ну, блін. Ну,
хочуть продавати. А може і продають. Ага, розпозимовий сплав. The first time you uncover I bid you the warmest of farewell. Покинути фортуну. Що будемо далі робив? Кузнятальні дослідження на вода. Цетос. Ага, це Цетос. Треба перевіряти потім Цетос. Це чий час. Чого місце. Ту-ту-ту. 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 Так, давай з тим Іо з Оксієм почекаємо ще цього. Угу. Йому Оксію треба буде дуже багато фарматів, коли. А я вчора що казав? Ми. Ти не хочеш пройти цей перший квест? Па-па-па-па-па. Який? Для новачків. На навчальний цей, як він там називається. Ну і що толку, що я його пройду? Стешена. Я буду їх проходити, коли ти будеш не мати коли грати, або будеш грати в якусь іншу хуйню. Нащо мені зараз їх проходити? Спільно 20 хвилин, десь плюс-мінус. Ні. Зараз я паті кину. Ready for action. Що це ми будемо проходити? Зараз хочу подивитися, що там за цей місія. Нам треба Янгола повбивати. Бля, я вже забув, як його вбивати, бля. Це ж треба оператором буде там щось пулькати. Сам. І оце ходив, його 20 разів вбивав, мені ще треба ще 25 разів. Пробудження і вигнання. I never liked to stay too long in the reliquary drive chamber. Знищення Even when I was грінірів, alive. каскад, убивство ворогів. Thinking I could see Шукати myself його. at the corner of Ні. my eye. Dreaming. Поки не будемо йти сюди, не будемо це робити. Oh, goodbye then. З репутацією. Що в нас з репутацією зв'язано? Тобі є десь репутацію. Наче в мене всюди максимальні. Всюди максимально, крім. Напевно, що крім нових якихось. О! Я знаю, що. Зараз. Покидуй кризаліт. Що? Ну, на орбітер повертайся. Відправся на цей, на Цетус зараз. Відправся на Цетус. Ти мені скажи, що таке Цетус, блять, я ми ж пам'ятаю зараз. А, земля. Землі, ця штука. І там, коли заспавнишся, одразу справа на горі буде стояти храм. І алтарь аля, блін, пам'ятник. Ну, цей ж. Та. Підійди до нього, там якась взаємодія має бути. Чи поговорити з тою бабіною треба. Бобіна. Твоя бобіна не хоче. От, є X кумей. Що це за кумей? Ну, нажми. Ви бачите дивне видіння, засніжена тундра, широченні поля, астероїдів, відчуття як тисячі ридають та кличуть вас на допомогу віддаленим планетам. На задвірках вашої свідомості кумей дає мовчазну присягу, вона прикличе вас у Цетус, коли настане саме той час. Все. А?
А з цією човіхою не можна поговорити? Не. Я можу в неї зайти. Я в неї зайшов, дивись. О, я тепер тут, блядь. Зайшов в бабульку. Почитаю. А що тут? Місія має якась починатись? Чи що? Та. То напевно ж треба якусь місію вибрати, або пройти щось треба ж. Чи це тут кров'яки куча так? Та ти ті місії проходив. Батькісь ліхтарики всюди. Він років тут не був. Ну, ні, може, слухай, може і не всюди в мене репутація максимальна. А ну, покинути загін, покинути Цетос. А ну, спробуй сам поговорити з нею. О, мід. Що? Що це? Що то за мітка? Я їб... Завдання вон з'явилося, бачиш, світиться. Жовтим, що це світиться? їбу, блядь, що це світить? Я не знаю, що то світиться. Іди поговори з тим, з чувачком. Cast out evil. Though I see Зараз кумайка тобі відкриється. to make this choice. Блядь, кіт якось бігає, як навіжений, блін. Боже, я поки добіжу нахуй цим вольтом, блядь. Control Space. Що ти хочеш? Репутація, ведіння сайту треба натиснути? Що? Та. Називається. Ай-йо, мене відвідують темні тяжкі сни. Заражені демони постають з океану і плюндрують Цетус, а гейвек зловтішається. Сука, я не можу, блядь, цей гейвек. Я Поговориш з нею, і потім, якщо Сандолі. пустить на завдання, то на орбітер виріш теж. Я зараз прийду. Треба 3 хвилинки. Visit Kome Shrine, Krona Meta. Save Cetus from what is coming. You see and I see. Так, що це за хуйня якась в мене грає? Так, треба якусь нормальну, адекватну музяку врубати. Так, це не тест, корисне. Де в мене тут мюзик? Чекай, чудовий ембієнт. От тут, напевно, що Dream Clinic. Що та, блядь, звідси послухати то? Що та, блядь, звідси послухати то? Orders and knives Ні, це не то. Чеш Тігус. from the Eurasian zone. Display your love with a streak of vermilion. Highlight those А де у нас списки відтворення у них є? Без що та послухати Warhammer. Podcast from Painting, Warhammer 40K, Music for Painting. Ай, це послухай. The quills tell me that we are all Так, нам відвідати святилище. arrived at great risk from the Eurasian. Swazdula Sura. Do you require something to recommend? Timber flesh. Bring out this one. Блять. The quills see what is Писарі бачать, що було і що буде. and they do not share their knowledge. But the likes of you and I, we may wish to steal a glimpse of our fate, to change it even. This is the shrine of Kome, the dice maiden, the puppeteer, a long hidden oracle for the ordinary folk.
Це що за обмінний перлин долі? Умей. А, це новий якийсь Warframe? У мене нема цих перлин долі. Бать, це все треба вибивати. Це треба, ну, 165, 220, 275, 280, 330. Єпа, 330. На Warframe, але ж треба. Тут що ще? 90, 135, 270 тут треба. Yes. І що? The widow's eyes. Free yourself from the delusion that you can guard against life's pain. Allow yourself to mourn. Дозволь собі поплакати. Ну давай, дозволю. The virtues. A reminder. Трійка однакових. Яка тут трійка? Тут всі 5 однакові. А ні. Всі 5. О, раз, два, три. Лох. Colme. Two pairs. The cookpot. It is good to master your fate, but practice patience. Mind the heat. Boil too long. Зараз, коротше, закінчу кидати кісточки, і в мене пропадуть всі гроші з рахунку. Cast out evil. The nesting Kondroks. Like the Mermu and Permu with their young. A protector must embrace both ferocity and compassion. What shall be my Хорош кидати ті кісточки, що ти хочеш від мене? Or flow with the current. Ні-ні-ні, не виходимо нікуди ми. Ні-ні-ні. Так, де там той Вікінджан? Він пішов курить, напевно. Що я теж хочу курити. Тут теж покурю. Там ще є пару цигарок. Хоч якийсь кайф. Пити не можна. Хоч курити буду. Ні, я не хочу курити. Потім з рота смердіти буде. Фу. Емна Вікінджанович. Stand by while I analyze the intelligence profiles of the Grenier. Error, not a number. Did the operator enjoy this witticism? Operator, my foundry has completed a new item. Does this please the operator? Operator, my foundry has completed a new item. Does this please the operator? Fabrication complete. Foundry items ready to claim, operator. Operator, you have outdone yourself.
Boundary items can be claimed. Operator, are you pleased? Бачу якусь зброю, що я можу ще створити. Що це за лайно? Form is exact. Чи це частини чогось? Вже не пам'ятаю. Буду згадувати. Напевно, що скоріше за все, що це частини чогось. У нас є цікаво. Tenno, a new alert has begun. It will be marked on navigation. Куди ти? Блядь, я начеклував йому світло. А? Чаклував, накурив, блядь, йому. Короче, там в тому пам'ятнику треба якісь сни входити, я не знаю, я не буду поки що робити. Почекаємо NPC до того часу. Але йому треба буде пройти. А ти йому написав? Так, я йому написав, в нього світло з'явилося. А він тобі відписав? Тільки що написав йому світло, іди до NPC. І бачу він. Бачу, вже Warframe запустив, да. Вже і стрім запустив десь, там вже, блядь, і сповіщення про стрім, Все, блядь. зараз буде місія за це ходити. Алло, Hello. добрий день. Добрий день. Там казали боги, що ви маєте заплатити Вікінджану Ігоровичу цей блядь, Могорич. Да, Вікінжан колдун. Фіго. Хто вчора наколдував, що в мене не буде Чимано. світла, зараз, блін, якраз в 13:26, коли він мені писав. От якраз в той момент мені увімкнули світло. У мене два варіанти. Або маніяк В детеку працює. да, або маніяк колдун. Все. Він в детеку працює шаманом, блядь. Не смішіть, бо зараз закажуть. Що, давай збирай групу NPC, що ти там? А так хоча тут байдуже, хто збирає групу. Чи ні? А, зараз, почекайте, дайте я швиденько рівень майстерності пройду. Ай, проходи. Це вже прям. Ми йдемо по... Ти не нажимай поки на рівень майстерності. Ти вже нажав. Пізно. Пізно. Блядь. Графіків складай, походу. Я тобі лайфхак потім скину. Складай, походу. Так, і що мені тут треба стріляти? Так, мабуть. Зараз я подивлюся По трансляцію. кульках стріляєш. По червоних, я зрозумів. Я щось взагалі такого не пам'ятаю. Бля, я не бачу. Все? Вона тобі мала казати, що треба робити. Раунд перший завершено, чекай. А, по кулькам Та- червоних стріляти. Угу. Показує майстерство їм АКС, ну. Замала сенса, що там мені здається. Ні, Ну я. Добре. Зараз буде швидше. Ну. Подивимось. Ага, бачу. Мені теж по них треба буде стріляти, от тільки на Евілевей. Слухай, в тебе там не розказуй, що тобі треба буде. А, тільки на 6-го легендарного, бля, я поняв. Оцей задрот. Я щось зразу все просік контору. Що там NPC? Що Третій. проходить? Да, ще проходжу. Зараз. Останній раунд. Раунд третій завершено. Ті задроти, я вам кажу. Юн, вітанечка, друже, привіт, привіт. Все? Молодець. Наступний раз там можна попрактикуватися перед тим, як проходити. Бо ти, якщо зафейлиш, то треба буде чекати добу. Ну я знаю. Проходити.
Тому, якщо в тебе тут, коли ти нажимаєш на А, рандомайз ні, нагнути- паняк, з приводу, вибач, переб'ю, з приводу цього ти не правий. Чому? Тому що я вчора проходив покращення, я зафейлив з перший раунд, ну не перший раунд, я зафейлив з відкриттям, з відмичкою, типу, ну там треба було відкривати ці, зламувати термінали. І я зафейлив перший раз, я вже думав, що в мене треба чекати час, потім дивлюся, можу ще раз пройти. Здається, вони зробили, що може декілька разів проходити. Якщо вони це зробили, то вони прям молодці, я тобі скажу. Бо я зафейлив вчора, я не Ну, встиг. зафейлиш. Мені вчора написали, місія провалена, я потім захожу, дивлюся, заходжу, ще раз можу пройти. Ясно. Ясно. Так що це, напевно... Страшні задроти, я вам кажу. Воно флоу теж, блядь, страшний задрот. На тесті забрали штраф на 24 години. На чому забрали? На тесті. Тесті. О, блін, це класно, добре. Я не знав цього. Ще недавно воно було. Да, я пам'ятаю, як я там один квест провалював 3 рази. Блін, а в мене... Бо пробіл, блядь, не працював нормально, не міг, блядь, У прострибнути. мене помірки для зброї не вистачає місця купувати, чи за платину, чи як? Купувати за платину. Вона 12 платин, здається, коштує. Да, Купи да, собі, ну я 1, 2. Коротше, купи так, щоб тобі зараз поки що почало. Якщо щось, то ще докупиш. Ну, у мене зі зброєю зовсім погано, доведеться б докупати. Так, я ж тобі кидав якраз на ці А, потреби на варфреймів і на Я зрозумів. цю 180. Бо в мене тут зараз стільки зброї закрафтилося, що, блін... Ми потім ще кофіка трошки потрясемо в карманах. Теж Excellent закинемо. compliments, На operator. комірки всякі, Please всякі return варфрейми, covered зброї. in blood. Їх багато прийдеться купляти. Ой, в наявності. Так, ага. В тебе ж там доступні якісь фрейми, ні? Нові. Нова зброя А. покрафталась. Багато нової зброї покрафтилось, фреймів ні. Я зараз буду ставити, мене тільки ці скрафтилися, на них запчасини. На Ембер зараз буду ставити, крафтитись. Некроз крафтитися. Ставлю, кого ще я ставлю? Нову ставлю. Банши ставлю. Вуконг, Вольт, Мех. Вуконг ні. Чого не вистачає? Я не досліджував, мене грошей тоді не вистачало, і я не досліджував його частини. Я мене вже чай з вами охолов. І Валькірія готова. Ну, єдине, що залишиться зараз і всього цього зібрати Заку і Вуконга. І Неджа, який ще не збиралось. Не збирався, Неджа це хлопчик. Так, я вибачаю, зараз мені тут трошки дзвонять. Не вибачаємо. Бо в паті не приймає. Угу. Застуджуємо просто максимально. За Мгм. те, що дзвонять. Він в клані, там купа зброй. В клані? Він в клані. Він Але в ж клані, там... Треба купа мати зброї. ресурси, щоб крафтити, тобто, він що там, на халяву то вся зброя. І воно коштує кредитів. Кредити на початку фармляться дуже погано. Ну, так. Неджа завагітнів від Райно, і це канон. Завагітнів ви?
Коротше, блядь. І індекс, блін. Я не знаю, що таке індекс. Наступний в нього індекс, він не відкривши планет. Ну, Так, і, я до вже речі, тут. Приймай в паті, і можна, блядь. Фармити на індексі для мене це зашквар. Тільки дайте мені зараз, я закинув всім, я зараз поміняю зброю, почекайте. Так. Я почну з цього. Індекс відкривається після квеста якогось, ні? Якщо я не помиляюсь. На Платоні треба Платон відкрити і. Пройти квест якийсь. І квест якийсь, так. Ну, я пам'ятаю, що я проходив квест, де я, типу. Давай заходь до нас. Тут немає різниці, хто в паті запрошує. Ми вже тут вдвох сидимо, я кидаю паті, ти давай. Добре, добре. У нас зараз попереду Уран, потім Нептун. Да, так. А, Нептун, цей індекс, а Платон. Все, доєднався зараз. Дайте мені тут поставити моди на зброю. Став. Так, зараз думаю, постріл. Чуєш, може, поки я, блядь, буду бігати цю херню, то цей прокачаю якусь собі варфреймів, блядь. Качай, так, звичайно. Ну ти небагато прокачаєш. Ми на всяких виживалках і оборонах там чуть прокачуємо. А так за місії будеш получати там 1-2 левела. Ну та й що, блядь, ліпше, ніж ніхуя. Ліпше, ніж ніфіга, тому бери, що хочеш і качай. Так що я зразу кажу, я хуй зна, що я буду грати. Беру месу, прокачаю. У мене є просто меса Прайм. Качай. Закинь в неї просто моди на виживання більше, щоб тебе не вбивали за 2-3 удари. Блять. Зі всім іншим я справлюся. Що і поставити, блять, а? Удосконалення. Блять, хуйня, не то. На, там від холодної зброї будете більше отримувати. А який? Блять, не пам'ятаю, що. Де тут хпшки, блін. Джан, як вона називається? Пешки? Угу. Мод полярність Вазаріна, і там шукаєш. Це не там це. шукаєш життєвість. Шукаєш життєвість і переспрямування. Теж не бачу переспрямування. ППП. Або міць можеш поставити. Переспрямування є. Холодна зброя, лють не ставиться, це не потрібно. Через ефект 6% тут маленький шанс. А, все нормально тоді. Нахуячився. Все, я готовий. Готовий, запускай на Урані наступні місії. Ми вчора на Урані закінчили, здається. Так. Що тут? Погнали. Тип місії. Уран це захоплення під водою. Тут всі в місії під водою. Ну вони починаються під водою, ти потім вилазиш з тої водички і як на ніжках бігаєш. Так що. Скайте плейта. Коп, ти готовий? Ні. Готовий, блять. Блять. Відміни місію. Кидай знову. А? Та в мене нема місії, не запускав, блять. Кидаю. Кидай знову приглас. Ляна і... Ну ти слухаєш, я сижу, чекаю, щоб ви запустили, блін, не слухає сидить, блять. От і да, ну от тепер не буду слухати кофіка. Давай. Я фарбував Варфрейма, блять, взагалі. Так і скажи, що ти готовий, що ти... А то я хер знаю, що ти там робиш. Дроч. О.
Точно. Точно. Що? Дав. Зараз після місії треба буде що маніпулятивне зробити. You are here on a capture mission. You must find, capture, and extract our target. Блін, я люблю тут пригати отак зверху. Ну, так летиш так. А що одиничка в неї робить? Я, блядь, щось не встиг почитати з вашими оцими давай. The capture Не target встиг has почитати. vital Там information that we енчан. need to extract. Коротше, We демедж need our пустить, subject здається, brought на back цьому. Чи alive. це двійка, чи це одиничка. Ну, блядь. Stay focused. Пістолет There's a heavy damage. unit approaching. Запущує, здається. Target located. Bring them in. Бля, не люблю. А йому не треба отого білого було сканувати, чуєш? Ні, в Success. нього вже відкрився Captain цей is квест. safely in our hands. Congratulations, Tenno. Ну я можу його експлуатувати. Ну, можеш сканувати, Detecting скануй a собі. large Він security тобі force просто в heading кодекс your додається, і way. потім It's the почитати Grineer. про нього можна. Це- Буфета вітанечка, привіт, красуня. Привіт. А ви якоюсь іншою стороною йдете, чи що? Та ні, Я за тобою, бо тут щось можна засканувати. Курі. Угу. Prepare for incoming support. Заскануй курі. Їбать, мені вертатись чи не вертатись? Та 300 метрів, ні, я їбав. Знайдена реліквія. Яка Прийшли. Це Я йду. життя. Яка реліквія, блядь? Курія. А ви десь в якомусь іншому місці, ні? Ні, ми позаду. Ти побіг вперед, а ми позаду лишились. А курію ви вже відсканували, чи що? ні. Ну, Блядь. я відсканував тільки що. Ну йдіть нахуй, блядь, як що, блін, зісканували? То що мені вертатися, не вертатися? Я теж Я хочу. не знаю. Дивись, Ков, якщо ти хочеш вернутися і засканувати курію, вертайся і скануй. Ми тут біля неї. Добре. Що страшного. Зараз я впав в воду, вилізти не можу. А де курі? А, оце бачу. Мені ще дойти до неї, слухай. Я пішов взагалі якимось іншим шляхом, не знаю куди, де ви. Тебе почекаємо. А, курія, блін, куди йти? Щоб її знайти. Ну луки тут, якщо чесно. Ой, тут є один такий лук, блядь, ой-ой-ой. А ти що, до пори до часу, поки ти там собі лаєта не відкриєш, або ще якусь інкарнонську зброю, то, блін, де та курія? Дякую за фоллоу, дякую. Вітанечка до нашого рівня NPC. Напиши, будь ласка, щось в чатику. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Що ви там казали про луки? Що буде потім такий лук, що поки в тебе не буде якоїсь інкарнонської зброї, будеш, блін. От треба якийсь квест пройти, щоб він з'явився, якщо я не помиляюсь. Так? Звичайно. Ой, будеш кайфувати з тим луком, та ти що. Ні, у мене зараз лук стоїть, те, що я скрафтив, але поки він такий, ну. Лук специфічно. на талук. На тарук. На талук. Я не вимовляю. Ти що, Ярік? Ярік? Ярік Кабачок, ти тільки не знає. Пробачте. Що як там? А Христя, Я- блін, я- Христя, дякую, блін, все, я ще не прокинувся. Там чую. Що страшного? Я ще не прокинувся просто. Я дрихнув, поки не було світла. Маяк раніше не хотів на цей наколдувати мені світло і. Що є, то є.
Ясно, що йому туди ще ранувато. Пройде всі планети, блін, і буде туди йти. Вестику, вітанічка, вітанічка. Дякую за фол, народ. Що, як у вас справа, як настрій? А NPC доганяй, курча мать, бо я хочу йти до тебе стукати, блядь, на трансляцію. Почекай. Біжу. А ви навіть якщо б добіжите до виходу, то що? Ай, блін. Варюсь, гаєш на вихід. Не хвилюйся, ви не підганяли. Я там тобі подстукав NPC. Добре. Я бачу, ти вже постукав. Прийняти. Так, прийняв ти Ай, чи, блін, зараз. чи ще раз постукати? Ні, не зараз. Мені Чи ти треба до інше. третього пришестя в схроні сидіти будеш? Виходь! Я дещо зроблю, мені інший браузер треба запустити. На тому браузері, який я сижу, він не запускається. Угу. І що ти кажеш, що 5 рівнів я Месі качнув? І бігав. Месі. А. Ліонель? А, це оце, що в неї там якась є ульта, що на пістолети дістає, чи що? То вона? Кидай знову, кидай. Це вона. Запит надіслано. Але що там в мене вікно не відкривається вже NPC. Ну почекай, запит надіслано. Зараз, завершити співпрацю, так. Завершити співпрацю. Зараз стукаю наново. Звучить, як... Чекаю. Надіслав запит. Звучить, як ви розходитесь. Очікування ведучого. Все готово. Хост пустить тебе, щойно все буде готово. Вже є стрімінг тагеда. Це є? Я не знаю, чи є. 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 Попише, що є. Ну, у мене в цьому нема в вікні, типа. А, все, бачу, це нормально, це є. Все. Зараз. То я мікрофон виключав. А? Що? Нічого. Що? Що тобі дати? Не чує баба, 9 чи 10? Так. А так їй тут виходить, що якось і пістолети треба качати, чи що? А пістолети самі ж качаються. Вони самі качаються як Warframe, тільки ти мусиш туди моди інші запихувати. Вони як йдуть, як окрема зброя. Понятно. То треба буде розбирати. Ти можеш навіть іми не користуватися, але вони все одно будуть прокачуватись. Тобі ж є тільки до 30-го, тобто. Ну там, мені ж її треба згодувати, у мене ж є Меса Прайм. От. NPC ти того не чув. Це спойлер для нього. Він не знає, що потім робити з Warframe. Я йому сказав не продавати. Your mission is to break into enemy data vaults and steal any intelligence files you find. Хто яку точку бере? Keep moving. Ніяко не беру взагалі, зламуй сам. Ні. На урані ви мусите знати, як зламувати. Я не хочу. А що це я мушу? Я вже, блядь, зламував, сам проходив ці всі місії, блядь. На цьому урані. Сам проходив. Плювок мені в обличчя. Ти зі мною тут не проходив місії. Можливо. Я сам проходив тут, блядь, ці зломи, хуйню цю всю. Tenno, be on the lookout for increased security measures. Я добре пам'ятаю, як я, блядь, їбався з оцими, блядь, підводними, блін, штуками, зламами. Тоді я пішов на це. Та я вже забив. Ладно, я на Б піду. Я нікуди не йду, я зразу сказав, А беріть, Б беріть, С беріть, я не буду нічого зламувати. Добре, я піду на А. Давай, все, біжи на А, взламуй А. Давай. Я піду Бшкою це штуку. Ні, я тобі Бшку залишу. Бо тобі треба трошки. А я їх можеш сканувати? А ну йди сюди, сука. Шоба. Можеш типу не спішити, я не буду спішити. Нічого. Скільки часу треба, стільки треба. Та вчиться, я вже це проходив. Я пам'ятаю, що тут треба. Що за пушка? Що тут треба було What did you see? поїбатись трошки. Не хочу. Угу.
ці місії ж потім будуть тобі в всяких вилазках траплятися часом. Ой, блін, як будуть траплятись, то я просто не буду проходити. Нахуй воно мені здалось, блядь. Concentrate on your mission for Ну, now. і таке є. Stay focused. Мені що, за то гроші будуть платити, що я їх буду проходити? Платили б мені гроші, я би ще подумав, блін. Так я. Ілля який, а? Що? Ні, нічого. Як там сказав? Ні, нічого. Іздіх мені ніхто. Я кажу, ля який. Ну а що? Я меркантильний, блядь. А, що тут? Ля, туди може, а? Так, а хто там на бешці? Ти Вікінджан Б забирав? Да. А я не знаю, як сюди просто потрапити тут. А ти на А? Вот. Да, я на Ашки. Іду я до тебе зараз зафейлим тобі місію, нахуй. А ви В тому і смисл, щоб ти розумів, як воно там проходиться. Собі просто А, подумай, посиди, подивись. А, окей. Там десь треба, може навіть буде і під водою проплисти. А, до речі. Так. О, все. А? Треба було під водою проплисти? Да. Бачиш, пам'ятаєш. Ти ж закриєш. Блядь, я тільки що був біля Б, питав, є хтось на Б? Мені ск- На це. Нічого не знаю. Нехай NPC про це. Навіть нема копу вбивати, щоб рівень покачати. Так, стоп. Як там NPC діли? Нормально проходжу. Евент тебе теж не пускає, там інколи перехват буває, можна за один захід прокачатись і 300 кредитів можна получати. Тут закрив. Так мені нахуй кредити не надо, то блін. На івент його не пускає через те, що він квест не прийшов останній. І передостанній. Ти ж розумієш, що людина лише почала грати. То йому ще все треба пізнавати в цьому варфреймі. Ми йому допомагаємо планети відкрити швидше. Потім він буде собі квестики проходити. Потім вже все інше. Тому я не знаю. Я, що Вікінджанович, намагаємось йому не забивати голову лишнім контентом. Та поступово. Ні? Він писав. Так. Ти правильно кажеш. То потім буде, блін. Так, а що це, куди це я зайшов? Потім будуть казати, блядь, маніяк вийде. Маньяк, а що ти вмер там? Спідранить. А я там на все дивлюсь вашу трансляху. Зараз забіжу, може встиг. Я А сканував, зараз іду на Б. Глянь, не встиг. Іди. Де на байде? А як ти вважаєш, більше жінок меркантильні чи ні? Думаю, що як жінки, так і чоловіки рівно меркантильне співвідношення. Це залежить від людини, це не залежить від статі. І меркантильні. Це залежить від людини. Тут зібралися дві протилежні сторони просто. Від емоційного стану людини, від. Що, меркантильність залежить? Да, не залежить від статі меркантильність. Кстати. В принципі, так також може бути скільки і чоловіків з меркантильними, стільки і жінок. Всі меркантильні, блядь, всі. Нема людей, які там добрі самаритяни, блін. Віддадуть останнє, що мають, щоб. Є такі люди. Ну і що, де ти таких людей бачиш? Що віддадуть останнє, ну. Вони сидять закриті в монастирях. Їх або з жіночого монастиря не випускають, або з чоловічого монастиря не випускають. Ні. Це казки не роз. Stay focused. There's a На NPC, де ти там біжиш? Прайм. Я іду. Кофіка ніхто не питає, він досить упереджений в цьому питанні. Ми знаємо, у вас це любима дискусія з Христиною. Кофіка.
Хто не питає, він досить упереджений. Блядь, як можуть бути люди не меркантильні, коли цим світом правлять гроші? Ти без грошей нічого не можеш, блядь, ні вирішити, ні змінити, ні вдіяти, ні зробити. Блін, дитина захворіла, треба гроші, щоб вилікувати. Меркантильність, ти можеш заробити грошей, це вже ти меркантильний. Бажання заробити грошей, отримати за щось гроші. Меркантильність. Це тонка. Ну, блін, а тонкість, але Меркантильність не означає, що ти бажаєш заробити грошей, ти меркантильний. бажаєш отримати гроші. Отримати гроші. Гроші, вигоду, якісь... Дивлячись, яким шляхом ти це хочеш, це тонкощі, розумієш, Ков? Все в порівнянні в тонкощах. Ладно. Що ти сидиш на кухні і готуєш навіть чоловіку вечерю і кажеш йому, мені треба на то гроші, а він падлюка не дає і каже, що ти меркантильна, ну це неправильно. Це неправильно. Це не А хто казав, що це не так? Тоді, ну, типу, в таких Я випадках подивав. жінка ніяк не називається меркантильною. Але ну просто в більшості, розумієш, ще є такі чоловіки, які кажуть, типу, от їй там треба на манікюр, їй тільки гроші від мене треба, ну це ж теж, типу, Ну так. аля, неправильно. Не можна сказати, що вона меркантильна. А таких потреб в дівчат більше, ніж в нас, власних потреб хлопських, на які ми витрачаємо якісь гроші. так. Тому, типу, це з нашого погляду. Нам здається, що вони всі, прям всі, їм треба гроші. Це неправильно. Знатаки, блядь, я хуїю, нахуй. І ті потреби дорожче коштують, ніж чоловіка. Чоловіку, що купив собі джинси, яких хватає на Блін. декілька років, зашибісь. Порвалися джинси, в тебе це траур, бо вони були класні, типу, ти в них любив ходити. Типу, ти Виросло пузо, не влізаєш в куртку, вже траур, блядь. Та нову купляти, блядь. нову купляти. Ми не хочемо витрачати гроші на себе в таких кількостях, як дівчата. Тому більшість чоловіків так. Ей, блядь, на що про це взагалі говорити, блядь? Я не розумію. Я не встигаю. Ну, Я серед дівчат, типу, ну, зустрічалися меркантильні такі, прям, щоб їй було прям відверто на все пофіг. Головне Я тільки, завалив, щоб були нічого гроші. не Все. стало. Нічого страшного, що ти там завалив. Це одиниці, це просто, типу, там, не знаю, з 10, може, там, Бачиш, одна така буде. Ти дивись, з приводу маньяк, те, що ти сказав, що хлопці не хочуть витрачати на себе гроші в такій кількості, це таки теж можна сказати, що стереотип в плані того, що це закладено совком. Це теж той самий совок. Бо, і, наприклад, в інших країнах хлопці витрачають так же само скільки грошей на себе, так як і на дівчат. Це в нас просто залежить від... Звідки ти це взяв, скажи мені? Ти за кордоном був? У мене друзі ні. за кордоном є. Просто чоловіча натура така, все простіше, все швидше і не треба Не запарюватися. знаю багатьох чоловіків з-за кордону з різних країн. Вони, блядь, мають там декілька футболок, двоє джинсів, одну куртку і дві пари кросів, і їм хватає, блядь, на всю жизнь, блядь, цього. Ні, ну це... В мене, наприклад, я по собі можу сказати, що в мене гардероб не надто великий. Дві пари джинсів, 3-4 футболки на заміну на кожен день, Another job. 2-3 світшота, все. Ну це ж теж... Алло, куди? Ну куди мені діти? Для чого? Мені цього достатньо. Ну, це теж залежить від людини. Це теж не підстать під Короче, закінчіть цю їбану тему. Це така хуєта, я вас прошу, блядь. Тут Та все у всіх залежить від поглядів, від сприйняття. І... Так, це не простать, це ж, блін, ну... Це так само, як жінкам може подобатись бойовики, а чоловікам мелодрами. Ну, блін, ну... Я думаю, що навпаки, блядь. Ні, чому? Таке буває. Це ж Таке це залежить теж буває. від вподобань, це ж не залежить, це не залежить від статі. Наприклад, я люблю інколи подивитися мелодраму. Я. А я люблю дивитись порнуху і що, блядь. Ну, це зрозуміло. Ну та й все, закінчіть цю тупу тему, блядь. Яка стосується жінок, чоловіків, блядь. Для чого це, блядь? Що? Щоб посперечатися, блядь?
Ні, Ну, хуйня. Сперечатися, дійти А. до логічного висновку, що, Тут все хуйня, блядь. що всі одинакові і всі мають. Усі люди, блядь. Ну, Всі люди. Не ідеальні. This is a І знов ми з-під води починаємо. Та що б ти NPC, блядь, скис з цим? Це мобілка. ну, Христя, я дивлюся мелодрами в іншому контексті. Я дивлюся не фільми. Keep moving. Ah, None of the you ma'am. scanners have detected you. А, ні. Там теж є такий жанр. Не те, щоб жанр мелодрами, а більше. Джан, блядь, не лети, йоб твою мать, блядь. Я тебе благаю, блядь. Дай мені покачатися, блядь. Летиш нахуй. You've got to find Їбав, я, блядь, бігаю тут просто так, proceed блядь. and prepare. Вбив 10 мобів. А, блядь, яка різниця? Ти всіх вбиваєш, я не встигаю. Не вбивай, блядь! Це піздець, це страшна людина, цей вікінжан, блін. Prepare to defend. Терпіть, що хочете, я буду стояти. Ну ладно, покури йди. Я собі просто постою. Вбивайте. Я некроси взяв, щоб ресурси не більше. Tenno, what did you see? My data stream went dark. А, I'm так, sensing треба буде some поняти, як нею грати It will важко. take some Має time to бути decipher. так. Concentrate on your mission for now. Але тут, якщо в неї ще додатково стволи, ще туди моди треба, то вона не дуже дешева буде. Still working on it. Continue to defend. Ну, можеш вбивати, блін. Stay focused. А про те, щоб вбивати поруч, а не, блін. Нема нікого. Де моби? Ти диви. Десь під водою плавають. Да. Зараз будуть закидуйте вудки. Блін, маленький урон у лука, єдине що. До речі, там під водою моби. А я не полізу. Я не Terminal хочу hacked. мочити попу. Keep moving. Давай, NPC, стрибай в воду, вбивай там мобів. Не треба, йдемо на іншу точку, там зараз моби будуть нормально спавнитися. А я вже застрибнув. Та Ладно. чого, мені подобається на цьому літати і Я плавати. нікого не вбиваю. якщо що. Drop me in and defend our Правильно, position. не вбивай. I'm in. Як до мене Tenno. прийдуть, в мене є двійка This will захищати. take a moment. Я буду їх лякати, вони будуть пікати від мене. Плюс люблю дуже комедії дивитися. Теж є комедії жанру в аніме. Ну і фільми люблю комедії, але зараз маловато щось таке цікавих виходить. Ти де? Я йду, я позаду. Добре. NPC пасе задніх і намагається. Все задніх і вбиває передніх. А, Still working on it. Continue to defend. для... Звісно, люблю. Я різну слухаю, українську музику, закордонну, японську. Правда, я там ніфіга не розумію, але ну, там це не головне. А, яку люблю? Рок-оперу люблю. We are finished here. Люблю. Move on. Що ще? Класику. Інколи слухаю Баха. Ну, от класичний оркестр. Люблю і панк, металіку інколи слухаю. Але більш класично. Сучасні не всі слухаю. Я думав, що панк і металіка це класична більш рок-музика. Металіка це класика. Що ти хочеш? А нахуй класика, блядь. Це вже класика. Скільки вже Металіка в цьому світі живе? Тоді Рамштайн теж класик. Ну, Да. теж класик. Here is a Уже terminal. давно Get me in класика. and get ready to defend.
I'm Кожного свої поняття класики. Це не класика в металі, це зараз те, що виходить останні 5 років, 10 років. Угу. І через 10 років теж буде класика. Реми, Pink Floyd, це ж теж вже класика. Так, воно теж стане Stay класикою. focused. There's a heavy unit Покоління approaching. людей змінюється, інше ростуть, виховання інші, музика інша, все інше. Ну-ну. Саме так. Коротше, Так, як- Христі, щоб Still легше working було, on it. я Continue меломан. to Я defend. слухаю те, що мені по настрою подобається. Так легше сказати, бо перечисляти багато чого треба. От Linkin Park. Класик. Вони мають Для зараз когось солістку. хуйня, для когось клас. Вони мають зараз нову солістку. Солістку, звісно. Хуйня. DC класика. Серед цього жанру, вони рахуються вже як класика. Вони старенькі, Вони дуже світ старенькі. побачили. Що вони тільки не бачили. Де The вони тільки не odds were стоять. Лізі against us, топ, Tenno, о, блядь. but we did it. Mission Озі complete. Осборн. Осборн вже здох, що. Елвіс Блядь, Преслі. Багато хто вже здох, але Ні, Елвіс Преслі, не знаю. Не можу таке слухати. Король рок-н-ролу. рок-н-рол це, Класичний. звісно, трошки Ну це Це зовсім інше. класика, звичайно, так само як і Бітлі, класика. Це класика вже. Так, це починав з Елвіса Преслі. Воно вже дуже старе, тому і І класика. ведушні, блядь, просто не можу, блядь. так. Душняки. Mission complete. Excellent work. Два шкарпетки, блядь, пара, на. Як це? Блін, Стінг? Чи Стінг? Що? з- Сан-Франциско. О, ця мелодія така. Блін, як вона же ж. Теж класика. Скільки вже, блядь, років цій пісні, ну зараз я йду в ютубчик. Група Кіс теж вже класика. Ой, вони це вже. Так. О, перехоплення, пішли. Ви готові там? Ай, бо десь він цей відійшов, маньяк. А що, хто це ж, блядь? Хто це співав? Це? То тільки то не співав. Костя, а тобі яка музика подобається? Валера, Валера, Валера. Він До речі, був Маняк, ми тебе чекали. собі контролером. Валера, Валера, Валера. Павло Хельг. Павло Зібровка. Шукав він собі кавалера. Це теж класика. На мене все хуйня. От. Ви назвав. Українська класика. Хуйта. Я на це лечу. Давай, лети. Що це за Freedom King, блядь, приєднався? Ну що, я не вимкнув, та ні, я ж вимикав. Та це в мене. Ну нічого, на рандому поможемо місію пройти. Ну що ви Прийти. душні? Ви не любите людей чи що? Це ковік людей не любить, я тут не при чому, я просто спитав. Не будьте мною. Навчіться не говорити за інше. Я буду пиздити. Люблю, я не людей не люблю. Та я жартую, заспокоюйся. Я ж не Я серйозно. просто в Warframe, якщо я включив публічну паті і хтось приєднується до місії, то нехай собі. Ну, я знаю, що таке, що інколи в соло ти не можеш пройти деякі місії. Особливо перехоплення оці, це складно. Ну, нехай собі. Рандомчики чи.
Угу, пам'ятаю, як ти любив рандомчиків, блін, на архонтових ловах, блін, і всюди. Да, хай Коли чи. воно Хай фейлить, коли воно не чилить. знає, що робити, коли воно 6-го чи 7-го левела, от таке от, як чудо, як NPC, заходить на контент, де бігають 150 левела, і механіка зовсім інша, і ти нічого не знаєш, то якої холєри ти туди прешся? Собі кавалера. Сиди для планети, відкривай квести, проходь. Що ти тут забув? Що ти тут забув, а? Пісень, блядь. Ти йому про одне, а він тобі про друге. І до мене навіть ніхто не летить. Аномалія, а він тобі про хабар. Ну, от так от. Вчитися не хочуть. І за інших не думають. Ой, він прилетів, і він стоїть, 24 левел. Ні на своїй точці, ні на моїй точці, він просто десь там в якомусь місці собі став і все, він нічого не робить. Звідки ти знаєш? Може стріляють. Та ніхто не стріляє. Я бачу, що він робить. Вже рухається. Нехай рухається. Це я ліг, я піднімусь. Один би він по місію не пройшов, а так помогли. Мені на Арквінг треба буде поставити Моди. один, да, бо він слабенький. Їх ж треба вбивати. Ну, треба, я буду вибивати, мені подобаються такі місії. Це він буде на Рейлджеку скоро літати і такий. Ой, до Рейл Джека йому ж треба пройти місії. Що? Не буде він на ньому ще літати, йому ж треба його зібрати. Воно Там пройду я. А воно не так далеко, як тобі здається. Типу по цьому, по прогресу, в нього якраз зараз друга арка появилась, то йому 2 квеста пройти і буде арка. Ой, цей. Там Рейл Джек довго збирати. Не так Що ж. його довго збирати. Та, але... Квест буде готовий, він собі почне вже його. Все? Так, добити ворогів та й все. Пейзажі класні, правда? Це уран. Я не можу мітку поставити на уран. The data you have collected here today will go a long way in supporting our cause. Локер, привіт. Все? Так. Так. Як виключ рандомів? Нас. Все вимкнув маніяк. Хто його знає? Так, цей завада підриву. Угу. Це прокачатися, пройти точніше зараз планети, Дару куку. збирати, гриндити. Ні, тобі зараз відкрити планети і піти проходити всі квести, які там є. Сюжетні, да. Всі доступні. Ну, у нього там буде багато доступних. Ну, нормально. Буду мати, що робити. Incoming Чим? transmission. It's from Fortuna. Ти будеш проходити квести, Кофік теж свої піде проходити. Looks like the No. infested snag this one. I haven't seen this many А zigs. маніяк підлетіло. А в мене ліве око буде, блядь, наліво дивитися, праве око буде в праву сторону дивитися, я буду такий, як цей, So are the security дивитися в різні mechanisms. сторони. За вами. Give that console the old bypass so we can get this thing started. Завада підриву. Тут This isn't your regular fault job. ключики треба вибити з мобів, вставляти їх в ті термінали, і буде з'являтися елітний моб, якого треба знищити, перш ніж він дійде до точки. Don't you worry І though. знищити її. I've got some Я workarounds. зрозумів.
conduit keys are carried by high-ranking muckety mucks. Knock them down. See what they've got. Він маньяк похожий на цього, блін, на оцих якраз заражених мобів, блін, коли стрибає, літає. Тими рожевими розфарбівками тими. Я і в реальності схожий на Demo них. units on its way. Так, я тут знайшов біленький ключик. Де у нас та біленька хрінь? І тут є помаранчевий. Окей. PC, візьми помаранчевий ключ. Беру. Помаранчевий тут закладається. NPC. Да, я бачу, я йду. Маньяк, поможи йому вбити того моба. А я вб'ю, я ж проходив вже це. Та я поставив. Та я погнав. Він же ж має давати звук якийсь цей моб, який біжить до мене. Так. Да, Так чи ні, NPC? да, він пікає. Не дає мені вбити маніяк. Він мені не дає. Ну він і дає, він мені не дає. Так, що тут? Убити. Хтось блакитний має, так? Сьогодні буде музикальний день. Ні, мене немає блокитного. Taking square. Ми можемо виходити, ні? Same again. Да, реліквія. Так, Може ж лише відкрити, блін, треба. ці завади підриву це найкращий спосіб фармити реліквії. Дуже Мгм. швидко і просто. Треба літ, йдеш на маленьку рівнові планети і фармиш її. Треба нео, йдеш на середній аксі We на are a місяць. vapor trail. На вую. Так. Ой, у нас сонце заходить і сонце прям світить мені в очі. Захід. Класно. Ну, у нас пасмурно. У нас... Помаранчевий такий. Блять, тепер нічого не бачу, бо подивився на сонце. Як ти сонце там, блін, знайшов, слухай. Де живеш? Там в Малібу десь, блін. На Малібу. Да, зараз дівчата будуть, бігають по пляжу. Маніяк на них дивиться. Маняк, я згадав, на чому ми закінчили. Пам'ятаєш, ми десь фармили якогось варфрейма, де треба було. Ой, боже мій. Я вже не пам'ятаю, що ми там робили, але щось ми там робили. Таке діч. Діч? Grenier researcher Tyle Reger has made alarming strides in the field of chain По repair. маяках His work would not only заходили. reverse Данке, centuries of привіт, deterioration привіт, to привіт, clone, друже, як but справи? also allow for stronger and deadlier genetic molds. О, це ж Eliminate бос. Regor and put a stop to its work. Це бос. Ми його Оце. Feeling guilty? Need to atone? I'll oblige. Let my Нормально, нормально з настрій. От мене Warframe затягнули. skull. Маніяк затягнув. I'm very excited now. The anticipation. I always NPC встигає за нами чи ні? Да, я встигаю, йду. все встигає. Я ще вчуся, бо мені трошки треба звикнути до dissection. нової No, розкладки. no. That sounds too humane. Іл регав. Якого я вбивав дуже багато разів, бо в нього випадає 6 частинок варфрейма, а не 3, як у всіх. Поняв? І він має стадії ще. Barking at you.
Шість різних. Always in control. 3 частини еквінокса, Денного 3 нічного. 3 нічної Love форми. you, not like Тому- I love the two men. Я зрозумів. Я пам'ятаю, коли ти прийшов, я кажу, Кінжана, я вже вибив. Ocean down on us if I have to. А тоді, блін, не знаю, півдня. На цю місію. Я півдня, може більше. Еквінокса А, блін, ну він швидкий. Це не він, це його прихвост. Подобіщина, я зрозумів. А, ніяк херні не скаже. Prepare for incoming support. Маніяк пісюн покаже. А маніяк працює в ДТЕКу. Мені світло вимикає і вмикає. Тепер наверх запри. На ці платформи. Ось зараз затоплю. Nowhere left to hide. Nowhere left to run. Я пам'ятаю, блядь, скільки я бігав, оце його вбивав. Come for a fight. Oh, should have dressed for a funeral. Heads up, a Grineer assault team is headed your way. Взяв його до колпа. Ну ми не будемо йому Квінокса вибивати, я їбав, то буде, блядь, буде. Ясно. О, ага, блін. Там буде бій. То сам буде випивати. Ми просто пройдемо, але все. А, просто полом цей. Це не той бос, на якому можна затриматися, бо тут реально може затягнутися надовго. На дуже довго. Рандом дуже крутий. Пойдемо просто все, я потім по босам походжу і позбираю. Уже Нокс гарний фейн. They won't be bothering us anymore. Let's get out of here. і випала денна форма креслення. Денна форма еквінокс креслення, да. Креслених теж. А може вони змінили? Може зараз падає денна форма і нічна форма і. Та ні. Ні, там треба все рівно що частини. Тут в кресленнику зараз буде система нейрооптика денна і каркас денна. Я вже там. Так, забрати це сюди, завершити пригоду НАТО, завершити на урані лише зі спорядженням холодною. Блін, завершити завдання на урані лише зі споряджено холодною зброєю. Ну, А, знімаєш вогнепалку, та й все. Да, я зрозумів. Якраз на винищення підемо. Зніми зброю спершу, а потім. Та я йду і знімати, я йду знімати. Змінити нічого. Так, тільки холодна зброя, так? Так. Ordis keeps a tidy ship, and is therefore reluctant to allow animals on board. Нормально. Тільки з Ordis' холодною зброєю. experience, animals do not eat so much as reload. Я його не душу, він бреше. Допускай. Не вір йому. Я його не душу. Це маніяк душить нас тут з кофіком. Летить. Хто кого душить? Я не лечу, я нікого не вбиваю, нікого не рухаю. Самі. Хто кого душить, я не поняв, що там за цей от. Та маніяк каже, що я його душу, а я кажу, що Де? ми з тобою. Я не чув, що Маніяк такого казав. В чаті. А, В мене в чаті. У мене ж є багато часу, поки я з вами чилю. Я можу і чатики There почитати. is a prisoner і here пояснити that людям. is vital to our operations. Search for the holding Визволення, це location. визволення. А тим паче, Данки, я давно не грав у Грінт ігри. як це давно не грав? Вальхейм грав. Це Грінт гра, але я би сказав, що і з босами. Ти хотів сказати, що ти давно не грав в коопі з людьми ігри. Да, от це так. Це більш важливо, ніж We can't leave without якісь rescuing the гринюки. prisoner. Keep searching.
коли просто треба щось пограти в компанії, щоб... Щоб, як це сказати, There's a heavy unit approaching. Не зійти кукухою з не розуму. поїхати. Да. Почекай, це що таке? А, блін, знову вона. Що вони? Вони тут постійно ці. Вони так. Щось не зрозумів. Вони тут завжди будуть. Можливо, коли ти пройдеш квест НАТО, вони зникнуть. Можливо. You are approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence. Watch yourself. Grineer are on the way. Ось під затоплення, я так дивлюсь, ці штуки, да? Теж був прикол з гриндом до лорів на стімаринку. Ага. Давай я допоможу. О, дякую. Бля. Я б без тебе просто не справився з цим This is the заданням. jail. Our hostage is in one По of these факту cells. так. Я ж кажу, це ж не було О, десь і яйця. зламувати ці штуки. Яйця? Яйця. Спейсом. Я знаю. I thought I was gonna die in there. Thank you. Thank you. Subject found. You need to bring the captive to safety. Все, на вихід. Protect them at all costs. Угу. Можна було купити косметику, суть у тому, що і таку їх у самій грі, а потім на ринку всім продавав і за... Ну, зараз це, напевно, не може так. Косметику? Да. Яку косметику? Скіни, косметика. В чому скіни? У дворі? А, колись в Warframe, так, були такі різні скіли з Орбедо, всяких цих, всякі меджики, топорики. Вони в стімі деяких людей ж досі позалишалися. Я теж мав, але... Мені більше подобається, що тут є економіка, що можна заробляти платину в грі, типу, без донату. Ну так, це круто, але поки ти до того дійдеш і доживеш тут. Ні, ну так, але все одно це ж прикольно, що це зроблено. Так він вже може, оце, надіємося, виколупав мод з... Почекайте, я... з ховку той. Я не готовий, не приймайте. Пішов, продав за 10 платини, вже є. Ля, бізнесом Данки займаюся? Нормально. Чи навіть оці моди, які на землі падають на місіях, на талонах, рівнинах. Віщуни, оці всі, що бонус-комплекти дають. Теж їх можеш продавати по 10-15 платин. Так. Ти хочеш сказати, що він вже може ходити на ідалонів, так? Не на ідеалонів, а на місії ці контракти робити на це та все. Там же ж ці якраз моди і падають з контрактів. Оборону, якщо що. Та... Оборона. Так. The enemy is at our doorstep. Попереджаю, що? You must defend Попереджаєш, коли вже нажав на таймер? reinforcements Ну, arrive. дякую. Краще пізно, ніж ніколи. Ну добре. Нема нового, нічого страшного, тут помало бігати. Просто я буду скореняти їх і будеш мати. Полімери будуть падати. Полімерів багато тобі прийдеться тратити. Всяке. Це теж такий ресурс, як і пластиди, які я ходив в фармі.
тепер в іншому місці. Тут вона змінюється. Міняє. Прикольно. Боже, я з цим луком бігаю тут. Потім будуть хороші луки. Ну я знаю. Гарно будуть до нас на демені. Це просто такий слабенький, я бачу. Оцей сталкер, що приходить, коли ти босів вбиваєш декілька разів підряд, вбиваєш одного і того самого боса, на тебе мітка сталкера вішається. Я З знаю. нього є можливість отримати гарну зброю теж. Про це не знав. Його ж треба ще вбити. Ну так. Зазвичай, коли прокачаний фрейм, і він приходить, то тобі нема чого боятися його. От коли ти взяв якогось там нульового без на прокачку зброї, і він приходить, і ти такий. Так, це неприємно. Оу, є. А до речі, він мені вже в повідомленні писав, що він за мною полює. Полює. Щось тебе довго шукає. Да, шукає. Зараз ізі бабки це в КСі кейси фармити. Допоки їх не приберуть. Ну я, до речі, танки ще цей. Взяв For Honor і планую взяти Радугу. Для PvP і такого, щоб балансувати між варфреймом, Unless you can handle more of the enemy. грінг-грою і щось такого We're done here. The щоб по extraction team хардкору will take пройти over так. from here. Time to Мене evacuate. попсувати собі цей нерви. Ні, не нову Чівзор, а привіт, друже, а стару. Green Hell, да, прикольно виживало. Вона дуже дешево коштує зараз. Да, а воно завжди дуже дешево, на неї дуже часто за знижки є. Її оновили в нову, зрозумів. Ну я поки що Радугу не беру, до речі, в плані того, що там зараз юбіки вирішують проблему з щитаками. Вирішуть, ага. Так, вони вирішать, вони будуть її просто цей чистити. Вони просто забанять всіх гравців, щоб ті заново все купляли. Ні, банити вони не будуть, вони просто будуть ануляти все. Ну майже все. Ануляти те, що було не зараховано. Незаконно. Знаючи Юбік. Не ображай мою улюблену компанію, яка випустила Assassin's Creed. Добре, якщо я тебе там буду ображати, то я краще промовчу, а то вже дійсно вирос. Та я жартую, заспокойся. Можеш виражати свою думку, просто я про те, що, юбіки не настільки вже і погані. Тоді і Вальви не настільки погані. Valve? Так, так, вони настільки, не настільки погані. Ну, КС є, ну. Коли читаків почнуть банити по желізу перманентно, ну, тільки Valve тоді буде це робити справедливість. Не будуть це робити. Поки Ніхто не бабки буде йдуть. це робити, бо це нікому не вигідно. Бабки йдуть, все. Тому і про які юбіки банити читаків, ти про що говориш?
Ні, ну там вони будуть. забанять вони там 10 Вони не тисяч, будуть. знову Ні, куплять вони собі. забанять, по-перше, а по-друге, їм треба це робити, тому що там зарахували скіни і тільки які не потрібні були бути. І багато грошей зарахувало. Ігрової валюти. Stay focused. Це їхній There's a прийом. heavy unit approaching. Так, їх 4 хакера одудосило. Ну, це їхній пройоб. Блін, прийом то прийом, але... Те, що гравці отримали, типу розработки такі, ой, вибачте, це в нас баг був, ми типу все забираємо. Та пішли ви нахер. Ні, ну всі знають, що це читери були. Find extraction. Ну, добре, що це читери були. Читери зробили приємність людям, коли юбіки Яку що зробили? приємність вони скинули їм скини, які не повинні бути у звичайних гравців? Що це проблеми гравців, чи це проблеми, блядь, юбіків, скажи мені, будь ласка. Це проблеми читерів, так? Це проблеми юбіків, бо то, що вони не мають захисту від читерів. І то не читерів, а, блін, то не називається читерами, блядь. Якщо їх додосили. Ну, не додосили, а просто зарахували, зламали і читери. Ну, знайшли лазейку. це хакери, а не читери. Ну, хакери, ну і це їхня проблема так, але ну, блін, зарахували ті скини не повинні, вони повинні повертатися. Кому? Куди? Це так само, якщо Кофік ти знайдеш на вулиці гроші, а потім ти виявиться, що гроші лежали в гаманці, і ти знаєш, хто там, блін, чиї ці гроші. Чи ти будеш віддавати їх, чи ні? Say, operator, your chosen warframe. О, що я буду кому віддавати, я не поняв. Те, що ти там, наприклад, на вулиці знайшов в гаманці гроші, О, і? за адресою і знає, хто де живе, і ти що? ти віддаш і забереш собі. А я що, знайшов гроші, чи що? Ні, це приклад такий. От і все, так і само і тут. Не знаю, нічого нікому не віддам, блядь. Пішли всі нахуй, блядь. Ну ось. Тут ти говориш про компанію, яка заробляє на гравцях, яка не має нормального захисту, яка ну просто робить зараз. Так ніхто не ідеальний, немає ідеального захисту від читаків, немає, не існує. Keep the Ну, enemy так busy добре. while a fellow tunnel Що вони operator. А в існують? чому винні гравці прості? Ready? Так а при чому тут винні гравці прості? Їх, у них не всю валюту заберуть, їх і ту, що нарахували. І А звідки юбіки знають, скільки в них до того було валюти, якщо їх вже хакнули, і там файли вже давно не ті, що в них були. Ще знають. Ну, У них будуть є винні кого... гравці. А як же We have резервні just shut копії і все down all інше? systems. I'm sending life support. Мені carriers. взагалі буква Ю, блядь. Ясно. Поламали їм, А навряд чи. вони знають, де там ті резервні копії. Це. Все ведеться до того, що забирати те, що вже в гравці є, неправильно. Да, ну ні, Навіть чого? якщо воно получено було через якийсь Це баг правильно, чи це незаконно. недопрацювання Ні, баг це баг, юбіків. а не. Ні, не це незаконно, ні, це неправильна Це, логіка. ну, це їхнє недопрацювання. І що, Гравці не залишати винні. це? Винні Що? таки, винні хакери. Їх банити, їм покарання. А гравцям ні. То буде. І залишити мільйонні статки. Знаєш, це знаєш, якось нагло маніяк виглядає. Тоді нехай закривають свою єбану гру і все, блядь. Ну, якщо вони не вміють. не можуть. Навіть, Що якщо їх 4 хакери, блін, просто задудостили, блін, обікрали, блін, людям Ні, народ, ви якось жорстко думаєте. Вони, то, до речі, то не хакери, то Робінгуди, блін. Вони просто взяли у цих, блін, скупендряїв, багачів, забрали, блін, бабло, блін. І роздали бідним людям, яких найобують на бабло. Да. Я думаю, що юбіки не збідніли би, якби лишили то все людям. I've delivered a life Я support думаю, що- capsule to Ну, the давай area. от чесно, тобі було б по приколу, якщо б тобі в Warframe десятки мільярдів грошей заробили, і ти б накинули, і тобі було б цікаво далі грати, ти міг би це зробити, в тебе було все вже відкрито, ти пограв 2 дні і кинув. Я би грав. Шеф, нехай він собі і є, створив би собі новий і просто не чухався. Це різниця, блін. Грав би і на Просто, тому, і на тому. ні, у нас просто з вами, в мене різні погляди, от і все на це. На що погляди?
Мені взагалі похуй, блядь, що там кому роздали, що там кому не роздали, блін. Вони теж якось. Я як справжній Ubisoft-офіл, в якого куплено на релізі хуліард їхніх ігор, блін, можу сказати, що юбіки, блін, самі винні багато в чому. Ну так, але ну, цього ж Вони компанія. пожинають плід своєї праці. Свого недопрацювання, а не праці. Якої праці тут вже праці бачать все. Ладно, все, тут немає сенсу сперечатися. Ну, бач. Здушили. А то, що вони виправлять, то все, чи не виправлять. Мені здається, що їм треба буде багато часу, щоб то все виправити. Кожен аккаунт там щось відняти, щось вернути. Хотіли на чомусь зекономили, щоб чуть-чуть грошей. А на що їм кожен аккаунт переробляти, якщо вони зроблять просто відкат до моменту, коли їх не хакнули? А якщо в той момент якась людина типу собі щось задонатила, то що, відкат і все? Так, ні, там збережеться, це ще те, що було, то збережеться. Хай роблять відкати, що. Це правда, котять. Але я знаю, чи юбіків там не буде все так просто, що зробиться якісь відкати. Буде дуже багато Ну, подивимось. людей. Подивимось. Не знаю, Радуга вже давно мертва грає. Ну, це просто моя думка. Я взагалі свої думки не висловлював. Мені у кого там є, що в кого там нема, кого там хакнули, кого там не хакнули. Їхні проблеми. Цікаво просто як. Але я вважаю, що в Юбіків і так занадто височезні ціни на оці всякі донатні хуйні. У всіх іграх донати, у всіх іграх їхні скінчики коштують таких грошей, як майже гра коштує. Ну, от бачиш, комусь видно набридло, що вони такі. Блін, це кофіку КС, блядь, де скини коштують по 1000 гривень. Я не знаю, за що там платити, за оті якісь, скіни, платити 1000, грошей. За що? Зради пантів. Ну, чим підтверджена їхня вартість? Нічим, просто хтось так сказав і все. Зовнішнім виглядом пантами. Та все. Так. Я цього теж ніколи не роблю. Так, тут десь турелі, де я був, впав. Все, ми йдемо на вихід? Ми на вихід? Так, може піти на вихід. Я дозволяю. Дякую, великий сенсей. NPC-очка. Як я там тебе вчора назвав? Бля, Апельсинович, як я там? Блін, ти майстер придумати цей ім'я. Руслан Апельсинович. Поет. Я казав, що NPC це Ярік, тільки Руслан. А, де мертво, там стабільно 50к онлайн тільки через Steam. Ну, і Так 30 само, тисяч як з них чи таки. Ну, так само, як казали, що, мертво For Honor. For Honor досі жива. Але тільки там залишаються ті, хто, Давай. новачки. Зоро, я казав про всі ігри Ubisoft, про скінчики, а не про ту, яку ви там говорите, якусь хуйню, не знаю, як вас там називають. X, центр спільноти. Скільки зараз сидить? 47 тисяч людей грає і страдається в коробках. Ну, враховуючи те, що зараз у половини не працює серваки, ось тут половину лежать серваки, того так. Зараз маловато. Коротше, все. Давайте не будемо душити один одного. Я хтось когось душив, я нікого не. Я щось не помітив. Бляха-муха. Так, а мені. Ой-ой, хлопці, ну.
Що, час послати нас нахуй? Ні, не туди, не туди. Ні. Ми зараз на Урані довиконуємо завдання, і мені треба для того, щоб пройти на Нептун, треба виконати пригоду НАТО. То може бути надовго. В Ark Riders зараз сидить 268 тисяч людей. І що? Рекомендую краще його грати, ніж помийку цю донат кубіків. Ark Riders теж помийка. Та ні, ну Та-да! це ти перегинаєш палку. You must provide cover. Гра на релізі вийшла охуєнною, блядь, а в Юбіків ще, блядь, ту радугу, блядь, ремонтували 100 раз, блядь, і то в них не виходило. Поки там якийсь кібер... Гімно Ark Riders від третього обличчя, де всі стоять і дивляться за спиною. Ні. Геніально зробити третє обличчя в PvP іграх. Геніально просто. Коли типу просто всі будуть стояти за укриттям і виглядувати. Так само, як і в PUBG. Майже ніхто не грає в PUBG від третього. Стоїть він за укриттям, стоїш ти за укриттям. Так, і двоє, ніхто не рухається, і двоє дрюкають в укритті, і все. І починається моя улюблена гра, хто кого пересидить. Ні, там нема такого, що хто кого пересидить. Ну я знаю, що там таймер є, але все одно. Там навіть не то, що таймер. В таймері справа. Будеш сидіти, тобі в сраку зайдуть та й тебе окнуть. Тебе, як захиститися від його пушу, наприклад. Все одно він там є дуже багато гранат, там є дуже багато можливостей захиститися, обійти. Від третього обличчя, Карл. Ну і що? Це не таке саме, як в Daisy чи в PUBG, Ну не давай рівняється чесно, все. хто буде, до тебе йде група з людей, ти сидиш десь на горі і бачиш їх, вони тебе не бачать, бо ти сидиш і виглядаєш із кута. Ну, Від третього обличчя. І що? Ти його не шотнеш. Ти його не шотнеш, да, але, блін, у тебе, є шанси, у них у тебе гарна позиція, набагато більше гідна позиція. І ти будеш до талого там сидіти, поки тебе не будуть викурювати звідти. Ні, це вже твій геймплей. Казати. Так, геймплей. Любиш сидіти кресити отак от, будь ласка, сиди і крейся. Рано чи пізно до тебе прийдуть і тебе... Не знаю, я скільки грав, блін, нікого не вбивши. Набагато раніше, тобі треба виписовуватись, дивитися. Вона була від першого обличчя, Арк, нічого би не змінилось. В неї було все одно цікаво і гарно грати. Пограєш, тоді будеш менше було б сидунів. Говорити, як сприйняття бойовки там. Бо в мене сприйняття бойовки тут дуже позитивне. Коли ми завжди вдвох, втрьох граємо, то ніхто ніде не сидить отак, крисить. Тому що ви і ми граєте, звісно. А в соло в гру зайди і подивися, що будете сидіти. Ніхто ніде не сидить. Залежить, розумієш? Сидять криси так само, типу, на виходах, як і в кожному іншому екстракшн-шутері. Нічого не міняється. Міняється. Якщо ти від першого обличчя, тобі треба виходити, виглядати, а так ти будеш просто тупо сидіти за стінкою. В Days були є PvP сервера, де сиділи бойоби перед трейдзонами і крисами гравців. Всюди є такі люди, розумієш? Головне не опускатися до їх. Блін, опускатися до їх, ну да. А занять і цікавих моментів багато. Ні, про геймплей, да, можливо, цікаво. А ти зайди. Я би зараз подивився, як ти зайдеш в раду, оскільки там зараз люди оце от сидять і піксель кота цілять. Ну Тільки в тебе щось появляється, все, ти труп. Так само, як і в КС, так. Тобі там дуже приємно. Ні, в КС ти ще в тебе є шанси ще когось вбити. Там набагато важче це все зробити, бо з їхніми всіма білками ти просто будеш, блядь, перший місяць не шарити, звідки тебе вбили. Он там через стіну, а тут підірвали, а тут дрон приїхав тебе, блядь. Так само, як, в принципі, як і у Overwatch.
Хоча Overwatch трошки динамічніше. Оперативників багато, гра цікава, оперативників багато, але от наскільки там зараз душно і я би Так, не всюди витрачав свій душно час. буде, якщо ти не будеш новий, якщо ти новачок. Якісь, блядь, такі токсики, я не знаю, що ви такі токсики. Там хоч є якийсь баланс по чомусь. В чому Без баланс? Ну, баланс матчмейкінг, Де саме? градуси. Не знаю про рад. Нема нічого. Хіба що в рейтингах, коли там ігри, там же тоді... Блін, так само, як і немає балансу в кейсі. Що, хто тобі сказав, що в кейсі нема балансу? Який баланс в кейсі? Ти коли Silver 1, ти попадаєш з Silver 2, Silver 3, Silver 6, ну ти з глобалом ніколи Да, не і шукав. Сільвер, який тебе однагибає як глобал. Ну, значить, він собі... Я тебе відкрою маніак секрет, як гравець, який награв в КС 3000 годин. В КСі бояться не глобала, в КСі бояться Сільвера, повір. Тому що на Сільверах частіше сидять бустери і всі інші. Балансу там немає, там Я немає, ніколи там не боюсь. там навіть цифр, оце те, що ти граєш в прем'єр режимі, і коли в тебе 10к цифр, оце 10к оцього рейтингу, це не означає, що ти супер-пупер граєш. Там є люди, які Це все зменшується. Ти можеш собі позливати декілька каток і зменшити це все і триматися на тому ж самому рівні. Я знаю, я зустрічав таких гравців, які, блядь, сиділи там Я ж кажу, балансу немає в КСі. трьома КЛО, і воно сидить, блін, на 8000 в прем'єрі. І просто нагибає в цих... Ну, балансу нема. Це не то, що балансу нема. Баланс є. Люди користуються лазейками у тими, щоб Так і от і про це, бо я ж кажу, і балансу при цьому немає. Якщо вони користуються, вибач, лазейку, балансу нема. А де ти? Не знаю. Хай скажу, сама помийка, блядь. Ну, Яка сама? Mission complete. Excellent work, Tenno. балансу ніде немає, по факту. КС-ку зараз грають, терплять через те, що кейсики випадають і скини всі дуже гарно люблять оце. І все. Такі токсики, що я не можу з вас, Беруть блядь. кейси, 2 рази онлайн впаде. Але от не знаю, як в Ark Riders, якщо ти казав, я пам'ятаю, що якщо ти граєш соло, ти попадаєш до соло. Але в чому прикол? Ти соло попадаєш до кого? До рандомів, у яких є пушки топові, чи для таких новачків, як ти сам? Якщо до новачків такі, які ти сам, До різних. теж... Ну, тоді балансу теж нема. Як ти можеш забалансити це? Скажи мені. Ну, Типу, балансити по пушках? Як це, балансити по пушках людей чи що? Ну тобі не дає можливість, блін, прокачуватись, брати пушки. Багато людей взагалі ходять на фрілот. Багато людей взагалі ходять на фрілодаут з галімими пушками, бо бояться ходити з топовими пушками. Хоч мають кучу, блін, бабла і кучу всього, можуть ходити з ними. Ходять з фрі-лодаутами, ходять, блін, з зеленими лодаутами і нічого страшного. Я за 80 годин гри я нікого не вбивши, блін, ні разу не ПВПшився. І нічого. Це плюс-мінус рівні умови. Як ти можеш вбити з гівняного ствола чувака, який там запакований, так само і він може вбити тебе, блін. Це залежить. А з топової пушки, вибач, а хто раніше вб'є? Ти з галімої пушки чи чел з топовою пушкою? Чел, в якого награно більше годин, який вміє грати, який використовує міни, гранати, який використовує щити правильно і... А в тебе, наприклад, ну, у новачка є міни гранати? Ти можеш собі купити, можеш скрафтити, тобі півень приносить, блін, ресурси, крафти. Роби. Ти майже кожен рейд можеш собі хочеш брати. А з приводу того, що кажи. Ефективність менша, але, типу, воно доставляє дуже багато проблем всім. Незалежно, який там левел проти тебе грає, з якими стволами. А з приводу балансу, як Тков вказав, як забалансити по пушках, наприклад, в арені Breakout зробили по
грошима. Що ти не можеш, наприклад, на білу зону зайти. На білу зону тільки 30 тисяч ти можеш зібрати свій еквіп на 30 тисяч. Не більше, не менше. Арена така душна. Душніша, ніж арка. Там теж дрочили на пікселі. Не знаю. Там на реалізм іде. Що? Там Реалізм? більше. Да, там в арені йде більше на реалізм. Ну йде. Хай собі. Не знаю, я дивився, де там реалізм. Є, ти розумієш, типу, Плюс-мінус. Я кожному, не кажу, що там супер-пупер. кожному The своє. enemy have captured a tower. Блін, ти кажеш, що, блін, ой, мене будуть вбивати з топовими пушками, ти будеш помирати там, блядь, від першого, від сірих пушок будеш просто помирати. Бо тебе тіпи будуть правильно пушити, будуть тебе гранатами, на міни будуть тебе ловити, і від того ти будеш помирати. Там все рішає знання гри і вміння застосовувати додаткові всякі плюхи, які в тебе є, а не, блін, твоя пушка. Пушка твоя це 50%, блін, десь приблизно того, що ти можеш там зробити. 50% твоя тактика і все. Ну і все. На балансі він тобі не допоможе в такому екстракшн. Ну ось. Так що немає сенсу розмовляти про баланс. Ти ж почав про баланс сказати в Я Аркрайді. кажу, що його ніде і немає. Я почав про баланс, я запитався, чи в Радузі є якийсь А баланс. є якийсь там баланс? Люди десь стараються щось забалансити. Там нас А захоплюють. Поки ви говорите. Тримаю, Б йде. Ну я тримав свою точку, а тут. А я йду на А зараз. Ми йому баки тут заливаємо. Я йду на А зараз. Я на А стою. Іди на С. Чи яку там захоплюють. Я не пам'ятаю, я на С стояв, наче. Я тут від точки до точки бігаю просто. We are in total control. Keep От дві fighting. зараз точки. Я би пішов в Радого пограти так на вихідних, зібратися, пограти і подивитися, щоб знову впевнитися, що Ен, привіт. Ладно, сперечатися немає сенсу, Що бо там? за кожен при своїй думці. Я ж кажу, що вони токсики, два сидять, а то токсичать, блядь, тут про ігри, блядь, вони лиш настрій псують, блядь, якоюсь хуйньою. Ви ще нас рівсайово нормально. кому ми настрій псуємо? Блядь, бо це був не те, спорити щось, та гра хуйня, та всі ігри хуйня, блядь. Тоді, давайте так. Все хуйня. Та ми не токсичимо, ми просто розмовляємо. А я чую, блін, що там по голосу. Я добре емоції людей щитую. Чую, що там. Емоційна розмова. Ну ми ж з маньяком один одного нахуй не посилали, так що це Та нормально. поки що ні ж. Ну, Але все може тим закінчитися, блядь. та ні. Так. Ні. Я з маньяком обережно, бо він працює в ДТЕКу, і я не хочу, щоб мене світло вимикали. Я боюсь маньяка. От. Комусь в чаті попсуєте цим настрій, що сперечаєтесь. Message decoded. По-любому, комусь це подобається, комусь не подобається. The remaining enemy forces. Ну, треба менше сперечатися про дурню. Сарання юбіків. Ні, ну, Я погоджуюся з обсиранням юбіків, тому що я був колись Ubisoft-філом, блін, купляв всі їхні ігри, релізи, все фул прайси. Але там після декількох їхніх таких офігенних релізів, то не хочеться нічого не купляти вже. Більше нічого є не проблеми, але я не хочу їх просто повністю обсирати, тому що вони все-таки випустили мою улюблену гру, одну із самих улюблених. І все. Коли, в якому році вони її випустили, блядь? Скільки вже тих частин копіпастних аля з різними цими часовими проміжками вийшло? Ті серії. Скільки там вже? 8-9 ігор, 10? Десь так. Піздець. Ну і що, це прикольно. Ну, мені гра подобається не за те, що не за геймплей. Це така сама Сука, херня. душніли, заїбали, блядь? Це така сама херня, як в EA Games, і вони FIFA і всякі футбол-менеджери випускають на рік скоріше, ніж воно має бути.
FIFA, блядь. Зараз 26-й рік. Так, FIFA я йду 26 згодую. вийшла вже декілька Кого я років там мав тому. згодувати? Месу? Глянь, Кожен рік одне й те саме. Так, коротше, Месу. давайте на цей міс на Цербер я можу зробити. чекай, мені треба піти погодувати цього кофі. Іди, мені все одно треба Гогіка. бути в соло. Іди, Я тобі знаєш, що скажу, NPC? Їм франшизу Assassin's Creed треба вже давно було закопати під землю і зробити щось нове. Думати над новим, а не доїти цю стареньку корову. Так само, як і з GTA. Закрити GTA і закупати, і все. Популярність Рокстарів незрівнянно з Юбісофтами. Так, поглинути. Ти скажи фанатам Assassin's Creed. Навіть по вікових обмеженнях. Не знаю, я всі грав, блін. Майже всі Асасіни грав, майже всі Far Cry грав, ахуєнні ігри, блядь. Якщо не пиздіть хуйні, блядь, юбіки нормальні ігри роблять. Навіть якщо вони повторюють то, що вони робили. Бо ліпше, блін, ти там не пизди, ти грав в Асасінів? А? Грав. Яких ти грав Асасінів? Першу, другу частину. Це Ну і все. все. А Ну. далі? А далі не сподобалось. Блін, а третя, а Black Flag, блін, Не а Black сподобалось. Flag, Не блін, в сподобалось. цілому перевернула жанр Assassin's Creed. Black Flag мені не сподобалось. Піратство, Ой, кораблики. все. Нахуй. Не знаю, мені взагалі похуй. У мене перший Асасін був Одіссея, і сама хуєнна. Оце, що вийшла остання з самурайським цим. От я би прям, Shadow, я можливо, зрозумів. ну я подумаю. Колись можливо, але Одіссея прикольна. Все. Origin непогано. Origin, ну блін. А як знати, чи я поглинав оборона, чи не поглинав, Кінжанович? Вальхала непогана. Хуйня, блядь. От я Вальгалу купив за full прайс, блядь, поверх 2000. І я тобі скажу, на релізі я граю, коротше, і в мене сюжет не можу пройти. Все, персонаж не з'являється, бо він десь здох. поглину так. Ага, бачу є. Бачу є. Доступно за 22,59. От, і блокується, коротше, квест, я не можу по сюжету далі пройти. І я сижу тиждень, чекаю, поки вони випустять патч, щоб пофіксити отой квест сюжетний, який я маю пройти, бо, блін, він забагувався. А квести там, коли я ловив рибу, теж, блін, забаговані були, півроку не могли пофіксити. А квест на володарку озера теж забагувався. І коротше, півроку пройшло і не розбагувався. Я такий сказав, ну його в сраку. Я пройшов в Вальгалу без доповнень, в мене є всі доповнення, але я не хочу проходити. Бо нема сенсу. То Вальгала мене дуже сильно розчарувала. Це одна з тих ігор, якими мене юбіки просто розчарували. То, що в них вийшло. Ще одна це Breakpoint, теж на Ghost Recon Breakpoint. Теж на релізі було просто 2200 коштує. Це проблема не в компаніях більше, а проблема в мені, то що мені не подобаються їхні продукти. так. Або я вже настільки старий, що я хочу грати в старі добрі ігри, які. А тобі дай, блін, одне поє, та й дай тобі Warframe, та й будеш ото дрочи. Так. Коли ти останній раз щось добре? Коли ти останній раз це проходив? Коли це проходив останній раз? Якусь сюжетну гру, коли ти останній раз грав до кінця, так щоб сів і пройшов? Сюжетну гру? Так, сюжетну гру. А, сів і пройшов. Мені як прийби запрошення, Кофіку тобі кидати запрошення? Borderlands проходив недавно ж. А перед тим я пройшов повністю Mass Effect Legendary Edition. Всі три частини гри. Першу, другу і третю. Коли це було? Коли це було? Ну. 20 червня 2025. Останні 3 сюжетні ігри Mass Effect. Ну, бачиш. Мені як приймай запрошення. А до цього часу що ти робив? Іди покури. Я йду курю, бо дійсно я тим, що накидаю говно на вентилятор, комусь настрій псую. Вибачте, будь ласка. Та все нормально, що хто там любить послухати. Тут, до речі, Маняк, почекай, тут питають, ти був колись у Дніпрі? Ні. Ні, не був. Я був у Дніпрі. Упався. А що ти там? Маніяка якогось в Дніпрі зустрів чи що? Хтось там у вас там є?
Це Дан, ні, це Данки питає в чаті тебе. Катана, то я бачу. Це так тапає. Христя, до речі, права. Та пофіг, якщо це стара заїжджена корова, якщо її любиш її. то Христя права, ну блін. Ця корова вже не корова. молока не дає просто. Дає. Не дає. Мені не Дає. дає. Мені не дає. Ой, що, хто що кому не дає? Вона тобі ще там пів скляночки старенького кислого молока, вже корова сохша давно. Нічого вона не дає. У мене ця корова вже шкелет. Тому ці юбіки для мене мертві. Аля. А ні. Жаль. От ти би пограв оце в коопі разом. О, іди сюди. Сяв. Нову франшизу зроблять, придумають. Чого нову щось франшизу? Чого? Чого ти хочеш нову цікаве. франшизу? Не знаю. От не хочу. Іди кури заїбав, блядь, о. Піднімай. Все, йди покури і випусти. Кури, блін. Йду цивілізацію грати. Четверту. Цивілізацію, блін. Ти з нами граєш в Warframe, блядь, і що? Так. На місяць нахуй. Прийду перший або другий. Fallout Tactics потім ще є. Ну, тож ігор стільки Shelter. крутих, класних. Я Shelter грав довго. Але, блін, чомусь в мене пропадали Steam збереження, і я дуже сильно схарився, бо в мене там були поселення, потім я заходжу, в мене вже там нічого нема. Це я про Shelter. Данки точно не найобую. Я б ніколи не був, я тільки по Західній Україні тався, якщо що. А в дитинстві, коли ще маленький був, хіба там типу в Одесу на море і в Крим. Це ще було дуже. Все, питань більше нема до тебе. Мені тепер цікаво, чого він це питав. Що там таке? А, секрет, це. А, тепер буде, блядь, інтригу тримати. Так. Все. Піду по. Іди. Вже... Давай, йди. Бо ми тебе чекаємо. Ну. Ви мене душите. Там себе душе, блін, і тут розказує. Так, обережно лазери. Не знаю, в Юбіків є як і хороші ігри, так і провальні ігри. Це такі всюди є, в кожній компанії таке є. Комусь, наприклад, подобається перший, другий, третій асасин, там, блін, вони їх боготворять, там, готові грати їх. А я, от мені подобається, наприклад, Одіссея. Мені подобається Origin. Дуже офігенні частини. Мені подобається Black Flag. На Black Flag, Syndicate сподобався, я грав свого часу. Непогано зроблено. От перший я, блін, просто вважаю вже занадто морально застарілий. Я коли його грав, я просто, блін, такої тупості не бачив давно в іграх. А потім подивився, який рік випуску, і зрозумів, що чого так я вважаю, тому що там деякі геймплейні складові мені дуже не подобалися. Другий таке теж серед, третій теж такий сируватий. Що, а що ми тут робимо? Де там вороги? Маємо ворогів. Нам тупо треба вбити ворогів. Я хочу подивитися, просто Юбіки заявили, що хочуть зробити ремастер Black Flag. А вони роблять вже його? Да. Вже давно вже казали, що роблять. І хочу подивитися, що вони хочуть з ним зробити. От цікаво просто. А там зараз у Юбіків проблеми, вони ж, блін, там мають залишити лише декілька своїх франшиз, якими вони будуть займатися, решта. Там, може і Юбіки й будуть продані скоро, так що. Бо у них все дуже погано. Ну так. Ну подивимося, не будемо засмучуватись. Не знаю, я сказав, що я після Вальгали жодної гри їхньої не куплю, блін, за фул прайс. За 50%, 70%, от тоді буду купляти, а за фул прайс все. Не заслуговують вони, щоб. А хтось буде купляти, комусь подобається там. Маніак ще він курить зараз, почекайте. Маніак не з нами. Він у Валіхалі. Курить. У мене майже всі є асасини, крім двох останніх, оцих що. Боже, як там вийшов, той був перед Shadow. Ну,
Ну, не знаю, я типу не. Да, Мірейдж. Ну, того немає і немає оцього, як він називається. Нового самого. Всі решта в мене є куплені. Саме новий це Shadow. Ну, в мене всі вони були куплені майже на релізі. Христя, чесно, балуюсь. Це коріння важко назвати, але балуюсь. Скільки цигарок в день куриш? Ну мені пачка на день, на два вистачає. Наскільки? Пачка на день? На день, на два. То це ти балуєшся? На день, на два кажу. На день, на два. Пачка. Ну так. Мені пачка хватає, блін, на 3 місяці, блін. От я балуюсь, напевно, що. Враховуючи те, що я курю не сам. То так, на день, на два. Another job well executed. Ні, ну я ж кажу, враховуючи те, що курю не сам. Одна пачка на 2 людини. Як ви думаєте, це балуєш чи ні? Блін, не балуєшся, мені здається, ні. Коротше, доставайте зараз всі каністри. Так. Доставайте всі каністри, бо разом заправимося. Ладно, все, проїхали. Погнали на перехоп. І заодно ви грозіть лут. Ніхуя, блядь, йдіть ви нахуй своїм лутом, блядь, я їду з вами. Та ну. Правильно, так ні, правильно, ні. Ну що, один раз курив сигару. Ну, я би сигару покурив. Один раз. Один давно. Почекай вже на маньяка, що ти запускаєш вже? Добре. Але не знав як, я один раз затягнув і чуть не. Ота. Не виплюнув нафіг свої легені. Таких треба правильно ще курити, блін. Ти що, затяжку, блін, хуярив? Ні, один раз я ж випадково затягнувся і я чуть легені не викинув нахер. Одна затяжка, типу, я випадково зробив. Doing everything wrong. Що там? Ні, хіба що я можу взяти і не місяць не палити спокійно. Для мене це. Ти чув? Ігорович, блядь, оцей, блін, Апельсинович каже, та я балуюся, я не курю. Я кажу, наскільки тобі пачку хватає сигарет? Він каже, ну на день, на 2, блядь. Я кажу, ну, блядь. На 2 людини? Ну, це на 2. Ти куриш? Nearby communications towers. Ти куриш? Crucial enemy. Він курить. Capture the Блядь, я towers. зараз, я не знаю, що я собі зроблю. Incoming messages. А що ми тут чекаємо? От взяв і... Це NPC нажав, це не я, блядь. А хто зверху перший? Я не знаю, хто зверху перший, але то NPC нажав, я нічого не нажимав. Я перший зверху. Так, а що, я на це пішов? Не знаю, мені так цікавіше, коли обговорюєш якусь тему і в кожного різні думки на ті всі теми. І прям. Ну, але ви просто коли це обговорюєте, ви, блін, токсичите і ви цього не помічаєте взагалі, а збоку це, блін. Так, а я ж не кажу, що це, типу, моя думка, вона правильна, і все, і всі мають її слухатися і казати та. Типу, в кожного є своє бачення, в кожного є свої You have captured a radio думки, tower. вподобання. І чим більше ти обговорюєш оце, тим краще стає. Я ж не сварюся з людьми через те, що вони там мені доказують, що оце має бути так, оце так. We are dominating. Keep it up. Тим бачимо, як дивно, що ти не знав, що я палю. Хто через такі речі біситься, той взагалі не вміє спілкуватися. Не можна так заявляти. Ну, Тверджуючи, що хто через. Ти... Це так і є. Не є так, це твоє. Ти можеш вислухати думку інших і не вставити свої 5 копійок або поговорити про те, що ти думаєш. Тобі говориться, що це люди, коли от ми сидимо, блядь, ви спорите тут, блядь, про якусь хуйню тупу. Люди це слухають і не всім це подобається слухати, блядь, я про це говорю. Для декого це...
Це ж на зрідку таке буває, що ви можете зачепитися за якусь тему і поговорити гарно. Обсосолювати всі слабкості і сильні сторони. Так, я спитаю свого чату. Чатик, вам не подобається, про що ми тут базікаємо? Вам не подобається маніяк чати? Вам не подобається маньяк? Всі, хто пише плюс. Бан. Бан, який бан? Всі, хто пише плюс і так, всі нормальні. Угу. Я забаню. Якщо комусь маніяк не подобається, значить щось трошки. The enemy have taken a tower. Можливо. Це суто моє бачення. Я не знаю, ти мене, блядь, так нервуєш цим, я, блядь, би тебе відпиздив нахуй. Ото, блядь, я би ті вуса тобі би повиривав нахуй. Вуса повиривав. Нормальні в нього вуса. Повириваю, блядь. Мене борідка, це не вуса, це борідка. Ну я кажу, що я тобі вуса повириваю, бо бороду тобі лишу, бо ж як цапок. Вона трохи більше відписла. Ну та й добре, але я тобі кажу, що вуса больніше виривати, ніж бороду. Будеш плакати потім, просити мене, щоб я цього... Якщо пінцетом виривати. Ну так. Так, не знаю, мені подобається. Може я мазохіст, я люблю біль. О, в мене якась Амарина трендить. Це що, хто до мене прийде? Чуєш? Не знаю. Маруся? Амарина. Щось мені тренділо. Вони вже мертві. Блядь. Де там той лут, хоч з них позбираю? Що вони, блін? Почекай, маньяк, ти його вбив чи я? Я щось не зрозумів. А маньяк убив. І ти. А, ну хто в нас тут нагібатор 228? О, бля, оце... Це 228? Вічно, бля, я теж не знаю, що. 228, І Васер 228. У мене улюблене число 4, 14, 14, 14. То що? У мене пін-код на телефоні на 14, 14, 14. Запам'ятаємо. Ну і пам'ятай. Депиляція не так вже боляче. Ні, ну дивлячись, Да. якщо по пінцетиком, ну я виривав собі. Не рівняйте тоненьке жіноче волоссячко, наприклад, десь де ви робите депіляцію, і товсте чоловіче волосся, яке там, блін. Мені на нозі робили була депіляція. То трохи різні речі. Я робив собі депіляцію, тільки депіляцію я пінцетом вирував між тут, де, блін, як це називається, де фаланга, ну на носі це чи де там вище, там просто трошки заростає у мене, я просто... Ну, типу, монобров. Да, ну вона не сильно те, що монобров, вона просто заростає, ну що? Ну то не депіляція, ну NPC. Типу, прикол такий був, це вже дружина мого друга, і щось ми там так говорили, що це все не боляче, не це все. І коротше нам двом з другом наклеїли на ногах оті такі ленточки воскові. Типу, ноги то трохи так зарослі, вони та таке, понятно. Ну і все, і вони потягнули, і такі. Так, класно, блядь. А це літо було, коротше. Не боліло. Ну то як не боліло? Ну, це не така біль, яка, типу, тобі шкодить чи ще щось. А просто ми потім ходили, блядь, в шортах, і у нас там така полоска біла, коротше, на ногах. Що в нього, що в мене. Коротше, пам'ятаю, як в школі приходили всі після літа, а в нас дуже багато хто на лисо стригся. І тако всі засмаглі, і голова, блядь, черепушка біла, блядь. Через це літом старався типу, цей взагалі бороду майже не підстригати. Легенько, там тільки чуть-чуть підрівняти щось, знаєш, вже коли цей. У нас супровід, чи це у нас що це? На лиці теж така сама фігня. Мобільна оборона. Терміналів даних. Ти хочеш збрити, а не можеш, бо в тебе вже все. Бля, дай я заліз. Тим паче, я нічого не бачу в цьому поганого. Це навпаки, це добре, що чоловіки починають за собою доглядати. Ти про що? Про депіляцію? Ти казав монобров чи щось Ну таке. то, блін, а на що тобі вищипувати? Просто взяв бритву та й збрив.
Ні. легенько. Ніхто з претензіями тобі не каже, що Ні, сміється з того, бери що твою ти не можна, робиш. тому що якщо я збрию, то буде ще гірше. А так я вириваю з корнем. Тобі так здається. Довше не... Ні, Still так і є. working on it. Вона не Continue довше to не defend. росте. Довше не росте, так, коли ти з корінням вириваєш, ніж просто підстрижеш машину. Бо ці... Блять, а що тобі заважає? Ти взяв збрив, блять, і підбриваєш кожен раз, коли вона трохи відростає. Не буде, блять. Тобі треба виривати, те волосся. Ну та, мучити, блін, свою шкіру, да, мучити, блять. Що мучити нормально? Колись взагалі, напевно, просто... Колись взагалі було похуй. Та не те, що було похуй, теж сміялися. Terminal hacked. З всякої фігні Keep такої. moving. Бери ключа, погнали, хто там? This will only get more difficult. Зараз ще треба рекорд. And Ти чого prepare for я enemy розвивав? resistance. Ну а що? Хто хоче собі робить депіляцію, хто хоче собі там скубає бровки, блін. Хочете, будь Ну. ласка. Ну, типу, Але я вважаю, що можна брови і не скубати. той, хто це критикує, не буду ображати. Бо мені здається, що брови можна і побрити. Ні, брови, ну побрий брови. Подивимося. Без брів. Ну, блін, Це означає особисто цей... і дурак. Ти брови збриєш. Цей гігієна, особисто гігієна. Що гігієна? Брови? Це гігієна? Ну, Воно ніяк не впливає на твою чистоту брови. Still working on it. брови так. Continue to defend. Ну, це лише візуальний твій Ну все одно. тюнінг. Скін прикупив, коротше, там де брови. Так. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Ладно, все. Заради гроші. Це ж майже те ж саме, щоб піти почистити зуби. Брови? Ні. Ну майже, я скажу. А далеко не майже. До чого тут брови і зуби, блядь? Ну, по-перше, зуби ти чисти для того, щоб вони залишались чистими, цілими. Для того, щоб не утворювався камінь, який потім, блін, оголює твої ясна. Щоб І... вони були гарними, білими. В тебе можуть вони і не бути білими, тому що в тебе може бути Ти знаєш, інший колір кісток і не буде білими. Борода. Ну, якщо б за бородою ти миєш її при цей маслами, там і... Якими маслами, блін? Чекай, дай дослухай, не перебивай його. коли- Миєш маслами. ефірною олійкою. Ой-ой-ой, да, ефірною олійкою там, чи просто мило миєш, то в принципі це This will take a можна. moment. Да-да. Це, блядь, розводна тупо на бабло, блін. Нічого вони не дають. Ні ті масла, нічого не дають. Запах, приємність, що ти виглядаєш. Ну ти можеш помити, блін, обличчя, блін, з милом, буде тобі приємно пахнути. Пшикнути, блін, якимось лосьйоном. Бороду маємо на увазі, це ухід за бородою. Я сказав, що ті масла то розводна бабки, блін, так само, як і дуже багато всяких, блін, такого лайна, блін. Що ви, блін, от... Знову починаємо душитися, це давай твою Руслан. Просто прикол в тому, що деякі люди люблять втрачати бабки на На те, якусь хуйню, блядь, типа, яка їм нічого не дає, блядь. що бороду смальцями. Бо тому що у них ці бабки є. Почнемо з цього. А не в бабках діло. Ви кажете, що, блін, треба мазати. Нічого не треба мазати. От ви себе на думці, що люди можуть робити все, що хочуть, поки вони не дозволяють це робити. Від того, що ти будеш мазати бороду чи не будеш мазати маслами, майже нічого не зміниться. But we did it. Ну, Це залежить від вітамінчиків, які в тебе є. Чи достатньо в тому організмі певних вітамінів, щоб в тебе добре росло волосся, щоб воно не випадало, не сіклося. І все, і вмиватися треба, блін, щоб, блін, шкіра була під волоссям чистою і не запрівала. Все. І нічого, ніяких масел там не вважаю потрібно. Хтось любить доглядати за собою Доглядати. способом. Мені це подобається. То нехай це роблять. Я зважаю. Не мусольте цю тему. Вона така. Mission complete. Кому солить тему? Я, блядь, висказав свою думку, ви, блядь, мені тут пиздите якусь не мусольте тему, блядь. Знатаки, блядь, які, блядь, повирощували бороди, блядь, до пупців, дивлюсь, блядь.
У мене колись була борода. До пупа була. Я бачив бороду. Тобі пасує, але не така величезна. Тобі Я знаю, її треба підстригати. поменше. Я її вообще не... Коли побрився, то я, вообще пусічка. А ще, а не хочеш волосся назад, хвостик зав'язувати? Я, до речі, для цього волосся зараз і відрощую. Молодець. Тільки я хочу по бокам зробити дуже коротку зачіску і буде хвостик. Піси. В тебе лице овальне, тобі не буде йти оце вибривати візки, блін. Я хочу подивитися. Блін, я помаранчевий пофарбувався. Слухай, знаєш, як можна подивитися? Береш свою фотку, кидаєш в чат GPT, кажеш, подиви волосся з боку. Так, і все, і побачиш, тобі буде йти чи ні. То це жарт. Робиш? Та все одно. Так, все одно це волосся, воно все одно відросте. Це твоє життя, твоя голова, твоє волосся. А, да, відросте. Я вон помаранчеве волосся заробив, і мені кажуть, що дуже гарно йде. This is a rescue mission. We need to find and liberate the hostage before any harm comes to them. Потім думаю взяти і зелений пофарбуватися. Ну якось потім. Салата чи зелений? Можливо. Може з фіолетовим, помаранчевим чимось. Може руденьким хочеш бути? Не любиш руденьких? Так руденький я вже був. Мало людей руденьких. В більшості тільки дівчата. У мене навіть фотка збереглася, де я рудий. Бо спочатку я коли фарбувався, я собі робив мілірування, а потім вже вирішив фарбуватися. Де той, блядь, NPC Prime? Іду. Ну, тут курій мене. Зараз скину. Вертаємося назад, курії тут позбирати, треба NPC. Ну, то вона десь там на горі. Теж. Одна там, одна там. Ого. Ти, блядь, куди я впав? Куди я впав? By all means, let's fight. Дай, давай, та застрибуй, блін. Я ще одну позаду десь забув. Ти, блядь, точно не тут? Да, ще одну позаду треба. Але як туди попасти зараз назад? Не знайшли, як туди потрапити? Так. Через низ, здається. А де тут через низ? Я не бачу проходу. Мітку поставив. На. Ну тут я напевно, що ці курії знаходив, бо я пам'ятаю, що тут довго стрибав. Блін. Коли Вікінджан мене, блядь, затягнув в гру і сам, блядь, каже, ну проходи, блядь. Я коли буду мати час, будемо, блядь, грати, а потім... А як сюди застрибнути? Я щось по стінці цій не можу залізти. Control Space. Вирішує дуже багато проблем в тому житті. А, да, точно. Ага, окей. Маяк стоїть і дивиться такий.
Stay focused. There's a heavy unit Я approaching. тикав ті двері 20 разів, ніхто не хотів нажати кнопку. Більше ні. Образився, все. Тут ще одна порівняння. Назад сюди повернись. Да, я бачу. Мітку поставив. I'm detecting a large security force heading your way. It's the Grenier. Це нагору треба. Так. Тут мав би їх всі зібрати, мені здається. О. І ще одна там вище, так? Що таке, блядь, пробіл? Ти будеш нажиматись? Там. Ля, ну без сканера це шукати, напевно, важко. От мені цікаво, вони включили тривогу, ви там зараз двоє закриті будете, чи у вас там є термінал, щоб відкритися? Я їбу, блядь, нема. Нема терміналу, щоб Є. відкритися? Є. Є. Блядь, шкода, що є. Не буду я шукати курії, блядь. Вони на горі, Кофік, там А стрибати. я... Мене, блядь, заїбав нахуй, блядь. Оператором. Оператором, блядь. Все рівно пробіл треба натискати, розумієш, деколи не спрацьовує, блядь. They will О, surely блядь, be оператором. execution sequence. Більше я тут мучився вже, їх колись всі збирав. Я не думаю, що тут щось є для мене цікаве. Де ви там, блядь, побігли? Я вже, блін, тими, блін, мітками з курій цих всіх. Хер зна куди бігти. В дворі стою. Все, розслабся, Ні. Кофік, не нервуй. Тут класно. Та йдіть, рятуйте за цього, що ви не чекаєте. Я стою, чекаю, Ого. я Вас стою на зайде. белі двері. Два сильних незалежних Я ж не можу в соло відкрити ці двері. точно. Соло не можеш. The hostage is almost out of time. Hurry. I knew you would come. Thank you. Prisoner located. We need to get them back to command in one piece. Find your way to the exits, and don't leave the subject behind. Все, на вихід. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Don't suppose you have an extra gun? Блядь, ну що ж я перелітаю вічно тут? Чи я вже на виході? На виході. На вихід? Yep. А де маньяк, що він невидимий? Що ти тут робиш? It hurts. Help. А, заховався? Вилазь. Заховався. The hostage is safe now. Ну хоче, хай ховається. Подобається людині ховатися. Так, до речі, я... Народ, якщо я різко відключуся, то в мене це світло. Бо я не знаю, у котрі мене вимкнуть. І як маніяк скаже, так мене і вимкнуть. Добре. То слухай. І не перебивай. Будь чемним. 30. Все, я пішов міняти зброю. Так, а що там по голосуванню? Кому маніяк не подобається в чаті? Мені, блядь, Подобається. коли пиздить хуйню, не подобається. Прям ніхто не сказав, що мені маніяк не подобається. Нема таких людей, чи що? Що я всім подобаюсь? Бля, дивно. Хоч би хтось сказав. Слушай, маньяк, будеш, блін, вбивати всіх. Тільки щоб ми були поруч, я буду, блядь, брати, буду качати оборона. Нічого не знаю. Місія. Досконалені, що тут можна йому засунути.
Що йому можна тут засунути сталево? Буде так. Базарін. Такого нема. Ну, зараз я прийду. Нормально. Добре, добре. Я моди поки ставлю просто. Так, прокачувати поки іншого нічого не треба. Ну я на пістолет удосконалення ставити не буду. Можемо шкода, може мультипостріл поставити, а? Ну тут дуже великий шанс криту. Не вистачить. Ладно. Я з Одеси. Ну, останніми днями. Ні, нормально так. Так, а ну там пістолет я не ставив, на це я поставив, все. Все, у нас ще є 20 хвилин, 5 хвилин на каву, а потім піду в парк. Да, народився. Що ж ти казав там Вікінжанович? Кажу, маю 20 хвилин, щоб прийти з вами ще декілька місій, потім піду каву робити і Warcrafters. I need you to sabotage this ship's reactor. The reactor is a complex system. Start by removing the coolant cells. My intel suggests there are rich enemy supply caches in the area, but I am unable to pinpoint their exact location. Search them out if Ви you are якраз ви willing to можете shoulder або added risk. проходити квести, або Хай NPC візьметься проходити той, щоб Юпітер, чи що він там має відкрити, якусь йому треба пригоду пройти. Я піду собі, не знаю. тебе ков квест оцей 1999, кіберпанківський аля, він трошки довгуватий. Там сюжет був. То я думаю, планета закрита, а потім уже. Не закриєш планети без проходження деяких місій. Ти ж бачив, що там тобі треба пройти пригоду. Квест, так. We have no choice but to destroy them. Ну, якраз, типу, будете мати чим зайнятися, Coolant поки cell буде немає. destroyed. А? Шкода, що я не можу мати тут з боку ще один ПК і грати в ігри одночасно з вами і не з ними. Це як Юлій Цезар. Ти би зміг? А, ну да. А я все одно піду в квести. А ти без міха? Ну да. Ти такий про Warframe? The reactor is Серйозно? going into stasis. Now Куди підеш, NPC? complete this sabotage. Do whatever you can to make sure it never works again. A coolant cell has been Чілова гра. extracted. Прийшов на точку, встав. Всі вмер. Ні, ну я просто згадав, що ти просто вже перекачаний, закачаний, і тобі нічого не варто стати, просто натискати одну кнопку і все. Destroy the fuel injectors. A blast door has blocked your evacuation route. Find a way to open it. Чую, тут ящик є. Тут звук ящика є. Ракетка, Він, Таня. він знаходиться отут. Тут є секретка. Точку показую. Тільки трошки дуже дивно. І тут ящик є, що ти вигадуєш? Про яке? Що ти там? Білий гренірський сховок. Нема. Немає Там, тут його. там звук є десь. Значить, дивіться На зверху. горі десь. Дивіться збоку. Десь на горі може бути. Що не та секретка, то значить. І я з іншого боку можу. А, ну Кофік вже побіг, він не буде дивитись. Ладно, він манав. Я теж манав. Там бурштинову танку заберіть. Заберемо.
Жовті вони рідкісніші, ніж. Чи треба завжди підбирати. Блять. Відбийся від мене. Підібрали. Бать, ти підібрав? Що, я нічого не знаю. Бум. Another job well executed. Так. Що, ще одну місію, маніаки, ти йдеш? Ну, ще можна встигнути. Можна 4 місії пройти. За 20 хвилин. Запускай, подивимося, які там місії, що там будуть довгі, типу мобілки. Я не знаю, скільки хватить. Ну, по планетам мені небагато, в принципі, залишилось. Ну, думаю, ти зараз перескочив на Цереро, ти ніби закрив, так? А там ще зараз буде йти. Позакривати, Плутон. ну по суті небагато залишилось. Нептун, Плутон, Ріда, Седна. My intel І suggests there ще are rich якось. enemy supply caches in the area, but I am unable to pinpoint their Бать, це чим я хуярю таке? Search them out if you are willing to shoulder the added risk. А, в кого носій даних? Мене? Понятно. Що ти хочеш, блять? А я щось забув, що треба вражати кнопку. Блять. А я, блять, не можу застрибнути. Не збив з... Можете дати мені носій даних, я Your застрибну. target is this location's computer system. Find and access. Будеш чекати, поки я не застрибну. Добре, може оператором сідаю, блінкану. Я Та, блядь. Та йоп твою мать, блять. От, не натискається. Хочу натиснути другий раз пробіл, блять, не натискається, сука, і все нахуй. Ой. Тож X треба було натиснути, я F натиснув. Your target is the reactor. The reactor will have tight security. Watch out for enemy patrols. Так, де моби? Сюди спрыг. Внизу. Бать, це що, я їх вбиваю з цієї пушки, чи що? That's the reactor. Expose its core and destroy it. Я собі. Target destroyed. Proceed to the extraction point. Блять, де ви там пішли? Я в той бік стрибну. Я думав, що це оборона, блін. Що стою, чекаю, блять. А не десь побігли собі. Я сканую собі. А що тут сканувати? Там в підлозі, отут, нащупай її, отут, дивися. Отут, куди я дивлюся, отут є вона. От бачиш? А, мене вона, напевно, що зісканована. Ну, походу. Ай, падаєш. Ну, да. Боже, яке це дерьмо, блять. Я цю клавіатуру розіб'ю нахуй зараз, блять. А тут що було? А тут теж курія оця. Тому що ми вже, напевно, що знаходили на якійсь місії.
Це добре, що тебе кофе і маньяк не бачить. То би маньяк би посміявся з цього. З кого би він посміявся? А, в мене тут в чаті пишуть. Угу. Я страшний Донбас. Так, я щось заплутався, коли закінчив. А, все зрос. Ну і бач, що за квіт? Ні, не треба сваритися. Хочеш посваритися? Так, давайте тільки не в чаті, в окремий Discord канал, там посидіть по цей, потеревеньте. Треба створити такий Discord. Хочу посваритися, і кожен буде заходити в свій канал сваритися з кимось. Просто. В тебе 700 тисяч, ти в фреймі підеш, потім цей собі. Крестатники. Фреймів, хай зброю вже купляєш якусь. Він вже зброю вчора покупляв, щоб на сьогодні мати, то він сьогодні вже качає і фреймів треба ще поставити. Так, давайте по черзі, так. Це шпигунство. Та ні, треба таке мати, то ви ще там, блін. Не будете знати міру, ще й поображаєтесь, пересваритеся і не будете в мене в чаті розмовляти. Tenno, you are here to infiltrate data vaults and retrieve highly sensitive enemy information. Ніхто не Я знаю, ой, та ображається після сварки. Все не серйозно. Я знаю вас, ображаєтесь ще як. Телефон дзвонить. Зараз. Я найду. О, блін, капець. Tenno, be on the lookout for increased security measures. The enemy would rather destroy their data than let it get into our hands. Та, блін. Stay focused. There's a heavy unit approaching. The target console is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data. Тюни. Нахуй. Чіпись, блять, від мене. О є. Ага, концерт бачу. Не туди. Так, я щось заблукав тут. Треба, блін, от. А що я тоді відкрив? Чи тут. А, тут декілька, напевно, консолей треба буде відкрити. Ясно. Alarms have been triggered. Хто я затригерив? That data before the data Yeah. destruction is complete. Я думав, що я вже. Ні, ну я тільки одну затригерив, а хто другу затригерив, я. Яку другу? Я вже свою зачистив. Ми двоє затригерив, блін. І давай там проходи, блін, затригерили. Як тут увійти, блін? Проходи. Як увійти? Зверху. Подивись наверх, на самий верх. На самий верх. По центрі, там зверху буде дирочка в стеклі. А я вже не встигну. Немає тут стеклів, дирки. Там кабелі йдуть вниз через стекло. Є підтірка. Ти не встигнеш піти. Дивися. 2, 1, 0. Data we retrieve Та will ні, have to бачиш. suffice. Get to Щось пішло. extraction. Через верх треба було туди якось залазити. Та Там я ти- дивився на от, через Ще, верх, там ти ніхера. ще вище. Є там. Так, я зараз сам піду грати, задовбали. Та є, там є. Хтось щось скаже? Тобі треба запригнути. Різниця.
Не бачу я. Stay focused. Саме There's a вверх. heavy unit Сам approaching. верх, от туди, так. Просто постарайся туди запригнути зараз. От, і тут кабелі йдуть вниз, і ти спускаєшся вниз по стеклі. Отак. Зараз буде дирка. Де? От де тут дирка? Тут немає дирки, де? Значить, Отут- інший, з іншого, де кабелі є. По стеклі йде. Ой-ой-ой. Добре, чекай. Почекай. Ти мені підказуєш, що, блін, та я ж не був, блін. Я зараз до тебе прийду і тобі покажу. Ти просто з нами вийду. Я тебе здивую, тут треба двері відкрити. Heads up. A Grineer assault team is headed your way. Тут двері відкриваються, бо я бачу внизу прохід. Двері відкриваються. Але коли Так. в тебе йде це. Привіт, Наталочка, привіт. Секунду зараз. Все. Іди сюди. Ну. Отут що таке є? Отут. Де? Впадь сюди, впадь. А, блін, почекай, я не бачив тут скло. Я тут прийшов і я не впав. Ну, бо ти в інші стекла дивився, не в того, що треба. Тепер ти знаєш, що там є дирка в стеклі, там кабелі є. Ти падаєш що вниз і робити? там... Привіт, Ромах. Графіку треба нормально робити. Щоб бачити, Не було, треба я не ніякої можу. там графіки. Get ready for a Там, tough блін, fight. все скло, от де я тут можу зрозуміти, що тут скла нема, а тут є, блін. Ну бо скло ось. прозоре, для того воно і таке є, це скло. Хоча б трошки темніше зробили. Ти бісишся на те, що ти не бачиш, чи ти бісишся на скло, чому воно таке прозоре? Я більшусь на те, що я не бачу, і тепер я не знаю, як піднятися. Не бісися через такі дрібниці, будь ласка. Ладно, тут консоль, окей. Слухай мене просто. Якщо я кажу, що там є дірка в стеклі, значить Тебе з новим роком. стрибай в дірку в стеклі. Назико, вітанічка, привіт. Просто треба не квапитись. Так тебе ніхто не плаває. Воно йде машинально, бо я намагаюся за тобою встигнути. Stay focused. There's a Тобі не heavy треба за мною unit встигати. approaching. Чи за кофом. Ти не грай, так тобі цього подобається. Хочеш побивати ворогів по дорозі, вбивай, ніхто нічого не скаже. Я ж тобі не кажу, давай на фініш біжи на вихід, швидко. Prosecutor down. Stay alert. Чи? There could be more ahead. Не встиг. Mission complete. 90 Excellent work, метрів, Tenno. нічого страшного. До речі, Назико, реально, з Новим роком тебе, друже. Як справи, як настрій в тебе? Розповідай. Ковчи, ти мовчиш? Що мені говорити? Не знаю, кажи щось. Не хочу нічого говорити. Стримай мене трохи. Пішли на оборону. Мою жадну швидкість. Ну, це добре, що Зараз. відпустка. Я дам нову зараз візьму. Я готовий. Ви готові? Готові. Да, ми готові, давай тисни. Our position has been compromised. Defend the cargo until reinforcements arrive. Маньяк, давай до нас. Дуже не.
ці гриби дають, як інжаноч? Ти на них хиляєш хпшку, вороги получають радіацію, дамажать один одного. Травичка. Поїхали. Як Новий рік зустріли? Та як? Поспав. Я навіть в цьому році президента не слухав звернення. Поспав, бо не було світла. Що ще? Потім з'явилось світло, запустив стрім. І до 3 ранку сидів, грав. Звичайні будні звичайного стрімера. Ну, єдине, що ще привітав всіх з Новим роком. Reinforcements available. Пішли Do you далі. choose to Ні. leave now or continue fighting? Ні, бо я вже все. Very impressive, Tenno. Добре. You held them all back. Time to get out of here. Добре. Це так це. Тебе світло не будуть вирубати сьогодні. А? Тебе не будуть вирубати світло сьогодні. Я не хочу, щоб вони вирубали світло в тебе. Компанія Детек сказала, значить не будуть. Я тобі вірю. Так. Так, ти вже все мені? Добре. Так, кидаю загін, каву робити. Якщо ти щось, то я до Your вас chosen warframe пізніше suits you. ще прийду. Коли пізніше. Та я не знаю, наскільки їх хватить. Вони ж теж тут такі пусінькі. Слабенькі, вони ж не можуть там довго сидіти за комп'ютерами. Що, відправляємо NPC, хай проходить ту штуку, що відкрив якусь там планету, чи що? Да. НАТО? Квест НАТО? Ну, так, ти можеш йому... Що можу? Соло проходиться, що я можу їм? Просто спочили, сам пограй щось та пройти якісь. Що я можу йому вікінжан, бо я не поняв, що ти маєш на Ні, увазі. ну так, ти не зможеш йому, якщо щось Ну. допомогти, порадує. А може, якщо в голосі будеш, зможеш. Це маю на увазі, що якщо бути в голосі. Що там всі квести, блін, зрозуміло, як проходити, там нема. Ну там. Я теж так Там, думаю, що... там навіть той самий довір'я, який, блядь, мене ним лякали. Ходилось ізі-пізі, блін. Пройде зараз, я не знаю, що мені проходити, блін, 19, оцей 99, чи що. Скільки він? 4 години десь затягнеться. Десь, можливо, так. Ну, буде видно. Що буду грати. До речі, Проходь, бо після нього буде дуже багато теж типу нових місій, контенту, фреймів, зброї. Ми можемо там собі вдвох почилити, бо коли NPC не буде навіть, у нас буде що робити. добре, він писав, ти давай там проходи ту місію, якщо встигнеш, пройди ще якусь там маленьку місію, якусь там чат підкаже. Я пішов, коротше, поїсти, закінчую стрім, потім щось запушу. Ordis is picking up a distress signal. Так? Wait, Блять, ти заїбав, начаклував йому нахуй. Ну ж, серйозно? Серйозно? А ну нахуй.
Піздець. Добре, що якраз місяць встигли закрити. Угу. Сорі, що я закашлявся, бо не встиг зам'ютити мікрофон. Ну нічого. Хоча б щось закрили йому. Ну тоді ти собі. Я йду собі похаваю, і потім, не знаю, запущу. Бачите. Добре. Все, давай, гарної вам гри. Так, дякую. Почну. Дякую. Чатіку, добра. А, все, всім всього найкращого, побачимось попізже. Я пішов трохи цей. Похаваю щось.